Вже всьоме у Тернополі проходить один із найбільших фестивалів України «Файне місто». В цьому році на фестиваль приїхало 18 тисяч фестивальників з усіх областей та сусідніх країн. Під час новорічних свят Китай заявив про спалах досі невідомого небезпечного вірусу COVID-19 на території країни. За лічені місяці пандемія поширилась на увесь світ. Сьогодні стало відомо, що в цьому році фестиваль «Файне місто» не відбудеться. Що, хлопці, нафестивалилися цього року? Ну так, але ще й не такі історії були. У нас кожен рік міг бути останнім, але якось викручувалися. Найцікавіше, що всі ці історії залишились за кадром. Так давайте розповімо їх. В 2013 році, якби хтось мені сказав, що я буду організовувати події такого масштабу, я б просто банально поспорив з цією людиною, що такого не відбудеться. Ну і ясна річ, що даний спор я би програв. Якщо б на $2000 поспорив, так? Ну 100%, чувак. Ростислав Плахтінський. На фестивалі фінансовий та програмний директор. До фестивалю арт-директор пабу та організатор музичних івентів у місті Тернопіль. Поза фестивалем співзасновник та виконавчий директор концертної агенції «Пінг-понг». З Ростиславом у мене склалися дуже специфічні стосунки, коли ми працювали арт-директорами в різних закладах. Володимир Пасяка. На фестивалі виконавчий директор фестивалю. До фестивалю фронтмен панк-рок гурту та арт-директор у місцевому пабі. Поза фестивалем співзасновник та промоутер у концертній агенції «Пінг-понг». Так от, Ростік, виявляється, дзвонив до мене в паб, до адміністратора і бронював півзалу. До мене дзвонить, значить, адміністратор, каже: Володя, приходь, треба розсаджувати людей, пересаджувати якось, бо в нас аншлаг намічається. Думаю, клас, успішний концерт. Ну, по факту приходило, значить, на цей концерт там 6-7 столиків. Ми додумувалися от в рамках нашої конкуренції робити 2 концерти великих в один день. Ну, пізніше ми просто зрозуміли, що користі з таких концертів особисто для нас, що для мене, що для Володі, мінімум з того всього. Ну і вирішили далі вже розводити дати і спільно якось планувати графіки наших концертів. Ну, я би от взагалі таких 3 етапи виділив в наших стосунках з Ростіком. Тобто перший етап – дружба, далі сварка і зараз любов. Тобто, ідилія абсолютна. Що я буду організовувати фестиваль, я б не здивувався. Рустам Ергешов. На фестивалі технічний директор фестивалю, керівник відділу по роботі з партнерами та спонсорами. До фестивалю студент, керівник молодіжної громадської організації «Файне місто». Поза фестивалем працює в громадській організації освітньо-аналітичний центр розвитку громад. На той час я з своєю організацією проводив дуже багато заходів, організовував дуже багато проєктів. Але якби мені сказали, що такого масштабу, я б, звичайно ж, дуже здивувався і, може, навіть дійсно би не повірив. Рустам, до речі, дуже применшує заслуги власної організації. Це розкажу, як це було з моєї точки зору. Черкашин Максим. На фестивалі керівник відділу по роботі з державними органами влади, дозвільними організаціями та співпраці з фондами. До фестивалю працював помічником міського голови міста Тернополя. Поза фестивалем керівник громадської організації освітньо-аналітичний центр розвитку громад та працює консультантом в Асоціації міст України. У нас були цілий ряд громадських організацій, які вже такі, знаєте, десятками років працювали. Той самий Пласт, чи Фундація регіональних ініціатив, чи Айсек. І тут з'явився Рустам з «Файним містом», громадською організацією, і за рік взірвав це місто.
просто. Купа проєктів, купа нестандартних рішень, про них всюди говорять, про них показують по телебаченню. Тому, звичайно, коли Рустам приходив з якимись певними ідеями, більшість з них підтримувалися, тому що вони були справді класними, направлені на молодь. Та так само я і познайомився з Максимом, коли приходив з нашими ініціативами до Максима. Може там міська рада виділить якісь кошти на наші ініціативи. І Максим казав нам, цей проект норм чи не норм, тому так і в нас там зав'язалися якісь міжособистісні стосунки. Турнір з дартсу вони планували організовувати, організація, ось так я з ним познайомився. Один з наших активістів, він був головою спортивного відділу. Я тут придумав дуже крутий турнір з дартсу. Це перший турнір з дартсу, який ми зробимо в Тернополі. Каже до мене, що давай зустрінемося з арт-директором Патріку і з ним обговоримо. Я кажу, окей. Ми поїхали і там виходив Володя. Так як пристався, запам'ятав, я записав себе на телефоні, так і записав Володимир Паяса. Хоча Володимир Пасяк, а так і досі на телефоні в мене записаний. З Рустамом були знайомі заочно, так? Я знав, що є в нас в Тернополі такий чувак, який там робить свої проекти студентські. Яка подія нас звела всіх разом? Це, напевно, звичайно ж, той концерт гурту, про який мало хто знав. Так, тоді Ростислав до мене перезвонив і запропонував його організовувати. Організовувався великий всеукраїнський тур групи «Хардкіс». Там була ідея всього туру, що концерти мали відбуватися на open-air, на відкритих майданчиках. В мене, власне, досвіду організації open-air подій не було. І, звичайно, першим ділом я до нього написав. Думка створювати фестиваль до мене, в принципі, особливо не приходила. До мене прийшов Рустам з такою думкою. Потім я дізнався, що там і Ростислав залучений до тої історії. Він каже, але ти ж не проти, що там а-ля Ростік теж буде організовувати? Я такий, ну, типа, що ж це Ростік там буде робити в тому фестивалі? Каже, але ладно, ну що, мене запросили, я сильно не буду там диктувати свої умови. Каже, і ще є один хлопець, він в міській раді працює, то він теж організатор. Я такий, окей. А потім просто вже приходили люди якісь нові з Рустамом, я питався, організатор чи не організатор? Вони для мене були досить дивні особистості. Ну, вони займалися музикою, вони займалися творчістю, вони були арт-директорами, я це не дуже розумів, але я повністю довіряв Рустаму. Коли мене знайомили з Максом, казали, що от він працює в міській раді. Я такий, опа, все, політика в фестивалі. Хана, ще не почали, і вже, коротше, можна закінчувати. Ця подія була перенесена на осінь, на закриті майданчики. І нами було пророблено вже багато комунікативної роботи. Процес був запущений, просто прийшла думка, а чим би не зробити щось своє. Цей захід, в принципі, нас всіх з'єднав, тому що Захід, який не відбувся. Хлопці, вони знали, як працювати з гуртами, як організувати сцену, всі інші моменти. Рустам добре орієнтувався, як працювати з молоддю, з волонтерами. Я більше контактував з владою, з дозвільними якимись речами, тобто і пазлик склався. На той момент для мене фестиваль це був, тільки музика і більше нічого там довкола. Мене не хвилювало. Я не розумів, що там потрібно піти з МЧСниками, наприклад, переговорити, щоб вони були присутні на фестивалі, чи там з поліцією в той час ще з міліцією, чи що треба якийсь дозвіл на торгівлю десь брати, тим більше в парку, що взагалі потрібно постукатися до керівника міста і сказати, ми хочемо робити події. Тут аж я просто побачив, скільки багато такої роботи, якої би точно я не виконав. І, напевне, якщо я розумію фестиваль там, на відсотків 97, як він відбувається, то от якраз тих 3%, яких я взагалі не розумію, це макса роботи. я ж не знаю, взагалі, навіть там третина лайнапу, навіть не можу вимовити назви тих гуртів. Інколи ми, до речі, з Рустамом спілкувалися ще раніше, от коли Ростислав з Володимиром спілкуються щодо лайнапу і виконавців, вони говорять назви, які нам абсолютно невідомі. І ми кажемо, цікаво, існують такі гурти? Чи вони просто говорять що-небудь, чи подивитися на нашу реакцію? Бо для нас це, знаєте, там бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Як тобі такий гурт? То такий самий, як бла-бла-бла-бла-бла-бла. Тобто для мене вони абсолютно однаково невідомі. Ну так, це реально круто. Пам'ятаю точно, що ми десь сиділи разом, я, Володя, Ростік, і обговорювали той завершений вже концерт. І Володя запропонував, а давайте зафігачимо в свій фестиваль. Давно фестивалів вже мінімум 8 років не було в Тернополі. 2 місяці залишилось там до тих дат, які були пропоновані. Треба щось робити. І Володя каже, що в нас же все готово. Рустам виглядав дуже таким переконливим, він і зараз так виглядає.
ось переконливим хлопцем, там, амбіційним, якого все вдається, біля нього завжди багато людей, тому ну, якби така опора, вона десь відчувалася, і от хотілося попробувати зробити в такій великій команді якийсь продукт. В принципі, ми дуже довго навіть не робили мозовий штурм, як ж має називатися фестиваль. Все в принципі, природньо вийшло. Ну, Просто всі організації, до яких Рустам має причетність, він називає файне місто. та не тільки я. Це Обговорювалися теми, що Тернопіль є студентським містом, дуже багато студентів, молоді, але фестивалю в нас немає. В нас немає якогось такого магнітного заходу, який би притягував притягував би молодих людей і показував, що Тернопіль не просто молодіжне якесь місто, а по факту ми маємо дуже цікавий захід. Тому переконати міську голову мені було дуже легко і фактично номінально сказали, так, фестиваль відбудеться, давайте працюйте. ти, здається, говорив, що це має бути рок столиця. Там столиця, коротше, повсюди було. Ну, 18 столиць України – це все Тернопіль. У 2013 році Девід Боуї оголошує про повернення на сцену, а групи My Chemical Romance і Attack Attack про свій розпад. Честер Беннінгтон стає лідируючим вокалістом гурту Stone Temple Pilots, а в Тернополі вперше проходить фестиваль «Файне місто», і місто вже 2 дні стоїть на вухах. Весь Тернопіль реально 2 дні гудів. Вирізки з газет, статті, типу, як ми там переполохали всіх тернополян своєю дурнуватою рок-музикою. Рок-фестиваль Тернополі налякав дітей і вагітних. Я з дітьми пішов до іншого парку, щоб робити вагітним жінкам... А що робити вагітним жінкам пологового будинку? Там такі децибели, що вродити можна передчасно. Позаду нас саме той роддом, поблизу якого відбувся перший фестиваль «Файне місто». І що цікаво, діти, які народилися в ті дні, коли ми проводили цей фестиваль, на сьогодні вже закінчили 1 клас. Перша зустріч наша була стосовно організації підготовки до фестивалю за 2 місяці до того, як фестиваль відбувся. На рекламну кампанію і продаж квитків у нас був всього-навсього місяць часу. Ми реально заклеїли всі тролейбуси в місті, ми там заклеїли всі тумби в місті. Ну, хотілося свій продукт донести, хоча який продукт? Ми реально робили просто вечірку. Ми заставляли гурти записувати відеозапрошення, масові тисячні, 10-тисячні розсилки, запрошення на зустрічі. Та ручками ми там клацали і запрошували, там бот ламався. Пам'ятаєш, там бот якийсь такий Там був? антикапчу. Якийсь антикапчу. Руками капчу вводив. Капча – той самий рандомно згенерований текст, при веденні якого ви підтверджуєте, що є людиною, а не роботом. У безкоштовних версіях програм для запрошення людей на події потрібно було вводити капчу через кожні 10-20 чоловік. Я просто знаю, що там, наприклад, там за 100 капч ти там щось платиш, якийсь умовно 1 цент. У мене таке питання виникало, куди цей цент іде? І ми такі розуміємо, що десь там в Китаї далеко сидить якийсь хлопчик або дівчинка, і він такий після кожних 10 разів це вводить ці капчі. Опа, заробив 1 цент. Опа, заробив 1 цент. І фішка в тому, що ми запустили продаж квитків, значить, ВКонтакті вже пішла така нормальна промо-кампанія, а локації в нас ще не було. Макс каже, мер міста ще нам не погодив, в принципі, цю територію, але ми ж і розуміємо, що якщо ми свої звичні концерти продаємо місяць часу, то фестиваль тим більше, там потрібно більший період для цього. Тому ми довго не чекали, ми запустили продажі, а потім вже десь через тиждень Макс прийшов, каже, все, територія наша, дозвіл отримали. Хух. Острівок «Чайка», що у парку Тараса Шевченка, через кілька днів стане іншим. Там встановлять сцену, на якій більше 2 десятків гуртів зі всієї України гратимуть рок. Часу на підготовку було досить мало. В принципі, місяць часу для такого масштабу, розмаху. 20-21 липня у Тернополі відбуватиметься Open Air фестиваль «Файне місто». Ми зараз знаходимося на острівку Чайка, де проводився перший фестиваль «Файне місто». Штучний такий острівок, і нам не потрібно тут було ніякої огорожі, тому що, в принципі, острівок – це природня огорожа. Для мене це не був, острівок, тобто я якоїсь ексклюзивності тут не відчував, але ж для Макса це, напевно, все-таки був трабл, бо він пішов до мера і він там пояснював разом з Рустамом, чому в місті, де ніколи не було ніяких концертів і тим більше фестивалів, тепер буде фестиваль. Наша ціль – об'єднати людей зі всієї України саме в Тернополі, тому що щоб Тернопіль зробити такою музичною столицею, щоб цей захід ще раз довів, що Тернопіль – туристичне місто. А ще проведення цього фестивалю поверне Тернополю статус рок-міста. Як ми створювали лого, треба з свободою зв'язано придумати. Такі, свободою.
Так, чайка, о, клас, там, ну, у нас там голуб, чайка було. Воно перетворилося чомусь в ворону, причому таку обдрискану, типу, нещасну. Ну, але з таким логом, знаєте, як корабль назвеш, так він і попливе, і з таким логом ми от полетіли в фестивальну індустрію. Розважатимуть публіку як молоді гурти, так і старожили української альтернативної сцени, заявляють співорганізатори фестивалю. 50% гуртів, які молоді, але дуже перспективні. І, можливо, вже навіть десь, я думаю, з осені це вже не будуть в розряді перспективних гуртів, а вже які будуть підбиратися до основної рок-сцени. Інших 50% це реально потужні команди України. Лайнап створювали ми з Ростіком. Тут ми вже тільки конкурували, хто кручик запросить і за меншу ціну. Ну, реально, як не крути, але в артистів немає фіксованої ціни, що ти там сказав, 10 тисяч гривень, інакше я не поїду. Вони ж теж люди. Ми ж розуміємо, що 9 тисяч гривень і все нормально, вони також виступають. Це був перший фестиваль. У нас хедлайнери стільки вартували тоді по 10 тисяч гривень приблизно. Щоб запросити артиста на фестиваль, необхідно запропонувати гонорар, який його влаштує, а також виконати умови технічного і побутового райдера. Технічний райдер артиста – це опис його вимог до апаратури і майданчика. Побутовий – це опис вимог до умов проживання, варіантів проїзду, харчування і багато чого іншого. Ситуація з фестивалями на той час в Україні була дуже такою дивною. Тоді не було практично фестивалів з платним входом. Вони тільки починалися, фактично, я їх називаю самодостатніми фестивалями. Тобто без меценатів, без всяких там спонсорів якихось неймовірних, де там на всю сцену написано підтримуємо там, не знаю, Миколу Іващука, там кандидата від партії та такої-то. Але ми ще умудрилися зробити платний вхід на наш фестиваль. В цілому про індустрію вона мені абсолютно не подобалася, яка вона тоді була. Вона почала змінюватись. Почали вноситись якісь свої корективи, свої бачення. Можливо, десь навіть фестивалі почали радити людям, яку музику можна послухати, показувати саме нову музику, до якої вони просто потім прислухалися. Відвідувачі їдуть з різних міст, зі всієї України до нас. Коли ви щось організовуєте вперше, виникають моменти, на які ви не звертаєте уваги, тому що ви не знаєте, що вони можуть виникнути. У нас таким моментом було наметове містечко. Але коли за декілька тижнів до проведення фестивалю наші файні люди почали питати, а де ж вони будуть жити, ми подумали, де ж їх можна розмістити. В парку Шевченка був не варіант, тому ми подумали, що в нас є дуже хороший острівець, Козацький острів парку Топільче, ви його можете бачити. Він буквально за декілька кілометрів звідси. Ми поселили там наших файних людей і думали, що всім все сподобається і буде дуже добре. Але ми не врахували, що територія, яка там знаходиться до місця проведення фестивалю, є досить неблизькою. Ми, не розуміючи до кінця, що ми робимо, для прикладу, є фестиваль, люди там танцюють, але щоб до нього дійти від свого намету, треба пройти 3 кілометри, лишити всі свої телефони, там, намети, шатра, я не знаю, речі і так далі, і щасливо піти тусуватися. Я би дуже переживав за свої якісь там речі. Ми заходимо і реально бачимо, що там живуть справді люди. Сказала, що буде квартира, але квартири не буде, оскільки вона дорога і... вона дорога. Ми вирішили бути в наметі. Знайомилися з тими, що розкладали платку, в нас одна більше вийшло. Що от вони там якісь чаї собі варять, що вони там якісь вогнище палять, хтось там пиво якесь п'є. Але ми розуміємо, що вони реально приїхали до нас на фестиваль. Вони там потратили вже свій якийсь час, щоб реально добратися до нас, послухати музику. Тобто ми взяли на себе відповідальність. Ми почали управляти їхнім часом. І отут в мені десь воно, такі перші зародження і взагалі перше розуміння того, що фестиваль це не є тільки там музикою, а фестиваль є набагато більше. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Саме за мною була головна сцена і єдина сцена фестивалю. Ліворуч від неї була перша і єдина торгова точка саме на цьому острівку, інші були за острівком. Ніхто не хотів йти торгувати, не знаючи взагалі, що це за фестиваль. Взагалі в цьому парку не проводились подібні фестивалі. Вони почали проводитись вже після нашого фестивалю. І в них не було мотивації прийти і торгувати. Одна з перших проблем – це
старий місток, який ще був збудований в середині ХХ століття, коли був збудований цей острівок, і він не витримує навантаження, як кажуть, більше 5 тонн. Тому приїжджав грузовик, ми розвантажували все з нього і там великими телегами через цей місток перетягували все обладнання. Особливістю цього острова є те, що він знаходиться досить близько до берега. І, власне, ті, хто хотів почути чи побачити фестиваль безкоштовно, міг розташуватись по іншу сторону берега і досить непогано чути, власне, що відбувається на даному острові. В один з днів фестивалю виступала група «Оратанія» там своїм суперхітом про купальники. А в інший з днів виступала група «Механічний апельсин», байкери, там, які постійно кричали «сіськи, сіськи», типу, з сцени. Ну, звісно, що одна з відвідувачів там зняла, показала, типу. От, але по другу сторону острівка в парку в центрі міста гуляли просто навіть звичайні тернополяни, мами з колясками, з дітьми. Все, ти зразу дивишся, острівок Чайка починає рідіти, ну, то, що за територією вже починають розбігатися люди, там, дітям очі закривають. Саме в цьому місці частина людей, які не лише хотіли безкоштовно побачити чи почути фестиваль, а й побувати на ньому, перепливали на цій частині озерця і таким чином потрапляли безкоштовно, але вже мокрими на територію фестивалю. Зараз я вже це розумію, що цей острівок Чайка – це такий як маленький Сігіт був. Сігет – 5-й за величиною фестиваль в світі музики, культури і мистецтва. Щорічно проходить в Угорщині на острові Обуда. Нам певні служби хотіли виключити з електроенергію, щоб завершити фестиваль, тому що було багато скарг і там із роддому. Ми мали до 11-ї закінчувати, у нас не вийшло, у нас досвіду було мало, тому наш фестиваль закінчився в першій ночі. Я всякими правдами і неправдами намагався захистити цей рубільник від тих злощасних людей, які хотіли перервати наш фестиваль. Тому ми його захищали тілом і душею. У 2013 році ми особливо і не переймалися питаннями якихось гримерок за сценою для артистів. Побутових райдерів. Ми просто поставили там 2 пивні палатки, 2 стола. І там у нас всі артисти на кучу скопом виступали, передівалися, відпочивали перед і після виступу. Ну, коротше, виглядало воно все трохи бардаково. Я пам'ятаю, як в 2013 році на невеличкому острові Чайка, на невеличкій сцені, біля цієї сцени, ми взагалі просто стояли біля сцени збоку, переодягалися з хлопцями перед своїм виступом. Наш битовий райдер стояв під сценою. Ми спускаємося з концерту, заходимо в гримерку, і там якісь абсолютно лєві люди хавають нашу їжу, їдять п'ють наші напої. Так, бюджет був невеликий, тому мусили викручуватися як можемо. Один із гуртів поселили в мене на квартирі. Ну, я перше сприйняв це дуже з насторогою, тому що я до цього з музикою взагалі нічого спільного не мав, а тут ще треба артистів поселити. І там не одного, не двох, а цілий гурт, 6 чоловік, здається, якщо не помиляюсь. Варежська туса вийшла із буса, досі пам'ятаю. Скільки років пройшло, досі пам'ятаю, як ми на балконі з гітаркою співаємо. Ти їх знайомив з сусідами? А наші сусіди сильно гупають, викликають міліцію. І, напевно, вона була зайнята сильно острівком Чайка, тому що вони не приїхали на виклик. І слава Богу, тому що ми нормально погульдебасили до ранку. Завершується фестиваль. А у нас що? У нас мінус, у нас збитки, нам потрібно розраховуватися, артисти всі вже розраховані, там, з прокатчиками, з інакшими людьми, а грошей нема. Ну і оцей там дизайнер нам каже, що та чуваки, типу, Ростік, ти щось там накрутив, нахімічив. Типу. Ну і це все переросло в фізичний конфлікт. Рустам каже, от Володя, значить, самий старший, самий цей, хай займається грошима. Він би знав, кому він ті гроші довірив. У мене, значить, така сумочка була на плечі. І в силу свого, в принципі, такого розгільдяйства трошки мого, я такий,
да, такий розсіяний. От я ці всі гроші просто пакував в цю сумочку. Вони в мене не були ні посортовані, нічого. І до мене приходив, наприклад, там Рустам каже, чуєш, дай 200 гривень на кабель. Я такий, чик, сумочку, не глядя, типу, 200 гривень, щось там відрахував, там щось залишив. Ростік цей. Тобто, як такої бухгалтерії, в принципі, взагалі не було. Я починав її вести до дня фестивалю, але в дні фестивалю воно все пішло отак. Я не слідкував за грошима, а потім просто витрусив сумочку, уже, після закуліс, як до артистів ще й сходив, витрусив сумочку, кажу, от, все, що осталося, там Ростік позабирав, оце ми маємо тим дати. І тут прийшов, що цей дизайнер почав нагнітати обстанову. Мені і так на серце боляче, що я розумію, що я фінансами займався і не дораховуюсь фактично вже. Ростік за мене вступився, виходить, бо він сказав на Ростіка, що ти, коротше, там щось заханирив, типу, і Ростік давай. Там з кулаками. Машина трясеться, відвідувачі ще не розійшлись, типу, ми вже рішаємо, хто прав, хто винен. По завершенню ми втратили гроші. По 5 тисяч кожен, на той час це були досить немалі гроші. Навіть дехто поїхав на заробітки їх заробляти. Я успішно поїхав на студентський обмін в Німеччину на практику. Там я мав заробити пару гривень, як я думав, але все, що заробив, в принципі, віддав в борг фестивалю. Тому це такий хороший кейс для майбутніх організаторів, що не все втрачено, можна гроші відробити. Це був такий, знаєте, тестовий варіант проведення фестивалю. Це була певна база. Не можна сказати, що в Україні тоді народилась зірка, фестиваль «Файне місто», але база була закладена. Після того, як завершився фестиваль у 2013 році, в нас не було розуміння, чи ми будемо організовувати його в наступному році. Просто була в нас купа повідомлень в соціальних мережах від наших відвідувачів, яким сподобалась наша подія. Та що, є бажання, є хватка, яка от виборолась, перший вльот, перший мінус. Він нас зробив реально такими аж сильнішими, можна сказати, особливо дивлячись з Рустама очі, типу, да, вльот, поїхав з Німеччини, відпахав там, 3 місяці, вернувся. Такий, да, я буду робити цей фестиваль. Я докажу, це його, якби така привілегія, да, тобто я буду до кінця доводити, що ми того вартуємо. І все, вже команда знову зібралася. Багато таких моментів, тобто зараз, коли ми організовуємо фестиваль, ми знаємо, що потім там від ДСНС, Держпродфітосанітарної служби, медики, тобто ми це вже знаємо, бо ми дивимося, як це було минулого року. А тоді це було вперше. Тобто треба було, знаєте, як сліпий на осліп, іде з тростинкою і намагається щось знайти і подивитись деякі ще дозволи, які документи, які служби потрібно. Всі вчилися, і місто вчилось, і ми вчилися, як організовувати музичний фестиваль. І саме після того якраз і почався у нас бум на тому місці. Сам ще дуже класну штуку задів, те, що ви розказуєте про щось масштабне, що ви хочете організувати, і вам частина, звичайно, хоче допомогти, але більша частина розповість, чому це не вдасться і чому це неможливо зробити. І тому, навіть організувавши, на думку тернополян, тоді супер-мега великий фестиваль, який був першим, ми показали, що якщо ви щось мрієте, що ви щось справді хочете, то ви це можете реалізувати. Після 2013 року, окрім наших відвідувачів фестивалю, дуже багато людей в нас не вірили, що ми можемо змінити локацію і успішно провести там фестиваль. Ми зрозуміли лише одне, що в таких масштабах ми проводити фестиваль більше не плануємо, і ми більше не плануємо проводити фестиваль в центрі міста, тому що, виходить, ми десь себе показуємо в ролі клоунів там, і цирку для глядачів, а це саме для місцевих жителів, які приходили подивитися на нас як на дивинку. Проте, тим не менше, ми не опустили руки, пішли до міського голови. Прийшовши до нього, ми гонорово сіли за стіл, там почали розказувати, які ми круті, як ми провели фестиваль. Від нього прозвучала одна така фраза за минулий рік, за 2013. А ви газети взагалі читали? Який фестиваль? Там нас просто так розносили, а це просто хто перший страждає? Мер дав дозвіл, міський голова дав дозвіл на проведення заходу, значить він у всьому винен. Хоча насправді це проводили ми, і це повністю наша ініціатива. І ми кажемо, ви знаєте, ми вже все передбачили, ми знаємо, що ви нам не дозволите проводити на острівку Чайка, та ми самі не хочемо. Ми хочемо зробити реально круту подію в Тернополі, яка буде шуміти на всю Україну, і буде вона відбуватися за територією міста, максимально далеко від жилих будинків. Він такий, цікаво, а що ж ви там надумали вже? Ми кажемо, аеропорт. Саме тут з 14 по 16 роки проводився фестиваль «Файне місто». Йдемо подивимося.
Давай ще раз. Йдемо подивимося. Тут вже було 2 сцени. А тут туалети були. А тут, я пам'ятаю, розмальовували крейдою, пам'ятаєш? Однозначно локація, сама казала, приїжджайте на мене і давайте будемо проводити разом з вами фестиваль «Файне місто». Там можна розвернутися, що це не є обмежений острівок Чайка, який ми вже максимально вичерпали, тобто повну кількість відвідувачів на острівку Чайка ми зібрали і більше її зібрати й не могли. Ми просто були неймовірно вражені масштабами цієї локації. Була можливість ще й за цією територією одразу поряд розмістити платне наметове містечко, а не на відстані там 2 чи 3 кілометри. Але знову ж таки, приїхавши на саму територію, ми просто зрозуміли, що ми приїхали в пусте поле фактично. Тобто ні світла, ні води, ні якихось комунікаційних штук, абсолютно нічого не було, ще й до того відкрита територія. Переїхавши в аеропорт, ми зіштовхнулися з новою проблемою, якої у нас не було. Там у нас було природнє огорожа, це була вода, а тут нам доводилось ще додатково ставити огорожу власними силами. І тому ми вирішили огородити територію колючим дротом. Огорожа ж треба було, правильно? Ні-ні-ні, І назвати лозунгом «Територія вільних людей». Фестиваль твого літа тоді був. Купили на базарі ми мощний ручний ямобур. Тобто ми назамовляли сітки рябиці, назамовляли стовпців, думали, що це все буде дуже просто, легко, за кілька годин встановити. Там же ж біля базару в парку ми з Володією його протестували, пару ямок викопали. Все, вроді, вийшло нормально. Але коли приїхали на аеропорт... Тут був рельєф, і коли будували в середині 20 століття цей аеропорт, це все розрівняло, щоб тут була ідеальна територія. Тому, копнувши там декілька сантиметрів, там далі ґрунт разом з щебнем. В парку то ж просто звичайний ґрунт чорнозем, а на аеропорті це пісок, камні, воно все на кучу перемішане, і ти чуть-чуть копаєш ту ямку, там натикаєшся на камінь, ти вже там дергаєш його лопатами, витягуєш. Встановлювали ми ту сітку рябицю 2 доби, і то не все закінчили. То представте, коли у вас купа роботи з підготовки до фестивалю, а ми ще всі займаємося ямобурами, те, щоб колючу проволоку проводити. Так, нас просто не було великого штату працівників. У нас взагалі не було на це бюджету, тому що ми взяли ту сітку рябиці. Це не основна проблема, з якою ми зіткнулися. Насправді у нас проблем було дуже багато. Те саме стосувалося і світла. Якщо ми дуже просто на острівку Чайка могли протягнути там від якогось щитка в парку собі кабель і звідти брати світло, за яке, звичайно, потім заплатили, то з аеропортом, ситуація була така, що найближчий щиток, по-перше, метрів 300, був від того місця, де ми передбачали умовно, що буде сцена. А другий момент – це те, що аеропорт був в занепаді, і в нього були надзвичайно великі борги. Ми тягнули від тої вишки, ми потратили значну суму на той час, щоб купити кабель, який взагалі призначений там для технічних високовольтних робіт, щоб було менше втрат, але це такий серйозний факап, тому що ми той кабель використовували 2 рази на 2 фестивалях. Далі він у нас є, кому треба, можемо продати, до речі. Ми прекрасно розуміли, що ми проводимо фестиваль не в центрі міста, і нам немає потреби обмежуватись аудиторією і форматом музики. Ми, окрім головної сцени, додали ще рок-сцену для метал-команд і електронну рейв-сцену. Якби ми запрошували тих артистів, що реально подобаються нам з Ростіком, то це би було так приблизно. Починаючи від Sex Pistols епохи і закінчуючи там Green Day і Offspring, але ти переступаєш через себе і намагаєшся все-таки зробити те, що цікаво людям. Взагалі з нас там багато людей стібуться, кажуть, панки організовують фестиваль. Да, панки організовують фестиваль, а що? Це нормально. Панки тепер організовують фестивалі. І ще організовують фестивалі Рустам і Макс, вони не панки. Після проведення першого фестивалю «Файне місто» ми в соцмережах запустили опитування, виступ кого з артистів їм сподобалось найбільше. Ми навіть і після першого року, ж це робили? Робили чи ні? Та робили точно. Давай ще. Ми кожен рік аналізуємо. Ми кожен рік. Я працюю в одному закладі, Ростік в другому закладі. Ми створили монополію в Тернополі. Тобто бідні власники тих закладів
Реально, вони думали, о, в мене Володя працює, він буде топити за Патрік. А там думали, о, в мене Ростік працює, він буде топити за Хмільне щастя. Насправді ми топили самі за себе. Ми розставляли концерт, ми були одним єдиним фактично юнітом, який зручно під себе розставляв концерти. Ага, давай ми це зробимо в Патріку, а це ми зробимо в Хмільному щасті. Ми могли щось порівнювати і, в принципі, вимальовувати загальну картинку, хто потрібен взагалі в даний час нашому глядачеві. Саме так ми і формували наш лайнап, здебільшого з українських артистів на той час. До нас почали писати просто сотні молодих артистів. Ми мусили якось їх відсіювати. І в нас виявилася така геніальна ідея, що давайте ми все-таки візьмемо тих гуртів, які зможуть зробити промо фестивалю у своєму місті. Ми не будемо брати туди тернопільських гуртів, там напічкати все можна ж було тернопільським артистам, але толку, якщо ми хотіли розвивати фестиваль в інших регіонах. Але цей рік це був єдиний рік, коли ми робили ось цю практику з викупом квитків. Бо насправді зараз я розумію, що це повний абсурд, хоча в той момент воно нам було необхідно і навіть допомогло десь трохи пропіарити фестиваль. Ворона наша вже, логотип Ворона у нас вже полетіла, і прийшлось нам шукати нового дизайнера. Він довго не думаючи погодився на нашу пропозицію, оскільки йому була цікава і тема фестивалю. Ми дали те ж саме завдання, що і попередньому дизайнеру, тобто озеро, сонце, чайка, щоб він це все зробив по-людськи, а не там ворони-дракони. Він нам показує медіатор. Ми такі, а де логотип? А він каже, ну от логотип. Тобто ми спочатку навіть не відреагували на нього як на логотип. Це для нас було дещо, на той час це було стильно і модно, але в нашому розумінні це виглядало як, чувак, ти не допрацював щось трошки. Він нам розжував ту всю ідею, ту всю концепцію з тим маленьким замком на медіаторі. Медіатор, звичайно, необхідний атрибут любого гітариста. Да? Ми це все сприйняли, ми обдумали, переспали. І на наступний день презентували медіатор в наших соцмережах. Файне місто. Великий дводенний музичний фестиваль у Тернополі. Скрябін, танок на Майдані Конго, Карпа, Торвальд, Вінта, Ролікс, Лос Колорадос та багато інших. І після того, як він почав розробляти свої просто постери, там якісь артворки для фестивалю, ми почали звертати увагу, що до нас пишуть люди, кажуть, а що за дизайнер? А де ви його взяли? А дайте номер телефону. Ну і ми такі, він за кордоном, він там інколи рідко виходить на зв'язок. Тобто ми розуміли, що насправді його дизайн зараз трендовий. Тобто ми, якщо взагалі так взяти асоціацію, якщо ти рок чи там метал, значить ти вже поза трендами, в тебе якась там своя вузька штука, там черепа, там якісь кості на афішах і так далі. А він трендовий, він відчував стиль і смак сучасності. І до нас реально почали дзвонити там, багато менеджерів різних артистів, організаторів, щоб ми поділилися з цим дизайнером з ними. У той час в Україні почалася хвиля протестів проти рішення діючої влади щодо призупинення процесу євроінтеграції України. Застосування сил задля розгону протестувальників призвело до відкритого протистояння між мітингувальниками і силовими структурами, в результаті якого діюча влада втратила свою легітимність і втекла з країни. Під загрозою взагалі стояло проведення самого фестивалю, тобто дуже багато появилося таких чиновників в Тернополі, які кричали, ви що, будете танцювати, значить, на костях і так далі, на трупах. Я, в той час так добре спілкувався з Кузьмою, ми товаришували. Він взагалі, можна сказати, навіть деяким таким гуру можна, не побоюсь цього слова. Андрій Кузьменко-Кузьма, лідер гурту «Скрябін», мав активну політичну позицію. Він постійно допомагав фінансово бійцям української армії у війні на сході України та не боявся піддавати критиці діяльність українських політиків. У 2015 році загинув в ДТП. Ми запросили тоді в той рік якраз гурт «Скрябін», і я кажу, слухай, Кузьма, що ти думаєш взагалі з тим всім, що відбувається, фестиваль ж може не відбутися? Він каже, хто сказав? Тобто в нього так це відбувалося. А я кажу, от нас там чиновники починають трохи пресувати з тої сторони. Він каже, скажеш мені, що це за чиновники? А я їм розкажу тоді, що таке фестивалі і що таке війна, і покажу все, як воно насправді працює, і де ті чиновники під час тої війни. Доцільно проводити такі фестивалі. Доцільно. Тому що вони збирають докупи людей, які все ображають. Тут немає п'яних людей, немає бедловки, і вони знають, чого вони сюди прийшли. Дякуючи Кузьмі, можна навіть так сказати, ми зараз маємо те, що фестиваль «Файне місто» далі існує.
Привіт, Київський політех. Тут лівіше від нас була головна сцена у 2014 році, там, де ми зараз з Максимом, по суті, були відвідувачі фестивалю. Єдине, що ми не врахували, ми вперше зіткнулися з тим, що треба ставити поряд сцени. Ми їх так бочком одна від одної розвернули, ніби вони такої буквою Г стали, але відстань між крайніми кутами цих сцен був не більше 12-15 метрів. І закінчується пісня, і ти хочеш зосередитися, хочеш, наприклад, далі видасти якусь лірику, а в 50 метрів від тебе такої. Дуже хороший тоді був фестиваль. Дуже. З чим все закінчилось? Ну, закінчилось тим, що вже коли виступав гурт «Танок» на Майдані Конго, вони просто сказали: хлопці, ну ми не виділуємося, але ми не можемо виступати, коли нам під вухом грає інша сцена. Давайте ви її трошечки прикрутіть, там, припиніть, поки ми повиступаємо, а потім повернетесь назад. Ми ж приїхали з представниками прокатної компанії, які там знають толк, як правильно мають ставити сцени. Ну, вони нас і з одного боку говорили, що можуть вони перекрикуватися, а з другого боку вони казали, що в принципі мало би бути нормально. І ми теж в якийсь момент і довірились, типу, і ризикнули. Ну так, довірилися і ризикнули, тому що у нас не було такої посади, як технічний директор на той час. Ми не були готові, в принципі, до цієї території. Взагалі до нас на цій території ніхто подібних заходів не робив. Тому ніхто не міг поділитися своїм досвідом, як провести музичний фестиваль на території аеропорту. Ну і сказати, на що варто нам звернути особливу увагу. Тому і туалети, і огорожа, і як поставити в правильному місці сцени, про так само електроенергію, освітлення, до речі, цієї території. 2014 рік – це дуже хороший, насправді, старт для масштабності нашого заходу. Рік експериментів і висновків. Ми в той рік зібрали в районі 3000 чоловік. До нас приїхало унікальних відвідувачів. Ось тільки ми не подумали про інфраструктуру достатньо. І поставили тих же 10 туалетів, які були на острівку Чайка. І їх було всього 10, і їх було аж на 3000 чоловік. В якийсь прекрасний момент я просто десь гуляв по території, ну і як всіх людей, захотіли сходити в туалет. І я підходжу до одного, там черга чоловік 20-30. Я підходжу до другого, там черга чоловік 20-30. До третього, четвертого, п'ятий просто вже там все витікає. Попав в халепу я. Ну, якби я добіг до бекстейджу, але я зрозумів, що людям дуже не солодко в цій історії. Душа немає, доводиться в криниці купатися. На безпеці 6 туалетів. Ні, 7 чи 7. Але мало. Так. Це дуже мало. На безкоштовних фестивалях і то більше. Ми не врахували на той час того, що треба ці туалети чистити. Ну, ми взагалі не врахували того, що вони будуть переповнені. Я берусь за телефон, дзвоню до всіх там умовних підрядчиків, які є в місті Тернополі, хто займається сценізацією. І всі кажуть, що в нас неділя, ми не приїдемо, не зробимо цього. Я кажу, то давайте за подвійну плату не приїдемо, за потрійну плату не приїдемо. Але зате зараз на фестивалі я можу сказати впевненості, що у нас є 150 туалетів, яких є абсолютно достатньо для того, щоб забезпечити там 15 тисяч наших чоловік. Пам'ятається, як вперше ми приїхали на цей чудовий фестиваль «Файне місто», і ціла група карна дуже хотіла поїсти. І ми шукали фудкорт, на який організатори нас відправили. І у нас були такі смішні дуже талончики. З тими талончиками ми прийшли, як при Радянському Союзі там якась була виданка, чуть ли там це стільки положено, стільки не положено. Було дуже смішно. Ми ж домовляємося з людьми, які торгують у нас на фестивалі, що по бартеру. Тобто ми вас не беремо гроші за торгівлю, але ви, наприклад, кормите там умовно 100 артистів в день – нормально.
перше, друге, салат, там, десерт і так далі. Нам головне, щоб артист просто залишався задоволений і він довольний їхав після фестивалю додому. А насправді в якийсь момент просто ці домовленості кудись щезають, коли організатори починають займатися своїми справами. І тут дзвонок від групи «Карна». Дзвонять до мене, кажуть, що, мов, Ростік, що це таке, що це за неподобство, типу, яке це відношення до нас. Ми тут, ти нам сказав, що ми повечеряємо, нормально поїмо, а тут нам просто ми під'їдаємо, типу, нам дали якісь хот-доги, типу, і це вся наша вечеря. Ні, ну ти скромня, бо то виглядало так. Стоїть з хот-догом, значить, музикант, Ростік такий, ну це він зараз вже там великий, а тоді він був такий чуть худенький. Але я такого гонора ще не бачив. Він такий туди підходить, дивиться з ходогом. Так, пацани, що там? Вони кажуть, а от ходогами нас кормлять, там, ну, партнери, в кавичках наші, цей. Він бере той ходог, ухватить. І отак в мусор, коротше, викидає, каже, пішли зі мною, я вас нормально накормлю. Я такий думаю, о, оце богатир росте, да? Настоящий козак. Якщо говорити про підсумки 2014 року, то вони саме так і проводились, в такій позі і на цьому самому асфальті. Якщо говорити загалом, то перший позитив – це, звичайно, що фестиваль вийшов в нуль, і в нас не було таких фінансових труднощів, як у 2013 році. Ми почали відчувати, що ми займаємо свою якусь таку ячеєчку в ось цій фестивальній сфері, яка, в принципі, вільна і яка не зайнята. Переломним був момент, коли ми завершили фестиваль 2014 року, і ось цей серпень місяць, коли ми сиділи фактично, ну, серпень – це наш час, коли ми можемо відійти і відпочити. Але от саме от в той рік ми його присвятили тому, щоб збудувати і намалювати картину наступного нашого фестивалю, і навіть не на рік, а напевно на найближчих 2-3 роки. Вже в той час, в той рік ми вже говорили про те, що має бути з фестивалем через 5 років. Ми вже тоді почали говорити, як він буде виглядати через 5 років. Це був рубіж, коли ми з простої вечірки вже остаточно з нею попрощались і перейшли на шлях великого фестивалю. Хоча ми ще тоді не розуміли, до яких масштабів це може дорости. Ми не були на жодному європейському фестивалі до того часу, але дивлячись на ці всі фестивалі через призму своїх там моніторів, там ноутбуків і так далі, ми дивимося, що там не вся справа в музиці. Заходячи на їхні там онлайн-карти, на якісь, я не знаю, рендеринги і так далі, ми помічаємо, що там є безліч цікавих розважальних локацій, починаючи там від спортзон якихось, закінчуючи там показом мод, там магазинами одежі і так далі і тому подібне. Та на той час всі українські фестивалі були схожі один на одного. Це було просто сцена, де виступали артисти, і кейтеринг, торгові точки, де люди бухали і їли шашлики. У людей є інтерес до того, щоб себе якось проявляти на фестивалі. Ми подумали про інфраструктуру, про наповнення фестивалю, про музичну частину і про те, як в принципі людей здружити, і щоб їм дати от якийсь такий загальний спільний посил, де вони там зрозуміють, що вони знаходяться насправді під одним таким брендом, одним ім'ям, який називається вже «Територія вільних людей». Що, власне, найбільше сподобалось фестивалі 2015 року, це те, що фестиваль стає справді містом. І, тобто, окрім музики, у нас вже з'являються різноманітні локації, які наповнюють і доповнюють наш фестиваль. І отакою родзиночкою, яка, власне, була саме цього року і продовжувала бути кожного року, це ті літери, це той надпис «Файне місто», який став суперкласною фотозоною, де кожен наш відвідувач має мати фотографію, щоб показати, що справді він був на фестивалі. Величезні букви «Файне місто», вони десь 2,50 висотою, які ми підгледіли на іноземних фестивалях. Так? Там було модно і стильно, що кожен фестиваль будував свої букви. Ми також збудували. Ми не знали, що будуються ті букви, але ми покликали хлопців і кажемо: хлопці, от є такі букви. І тут один каже: та вони з пінопласту робляться, другий каже: та вони з металу робляться, а третій каже: та вони робляться там з фанери. Я кажу: давайте так, нас не хвилює, з чого вони робляться, ви можете через одну зробити з іншого матеріалу, але мають бути класні і круті букви «Файне місто». Тобто саме в цей рік вони появилися в нас. Ми
закупили мобільні душі, ми наняли підрядчиків по мобільних туалетах, ми наняли підрядчиків і збільшили кількість мобільної огорожі. В принципі, у нас все збільшилось вдвічі, а в деяких моментах і втричі. Ми підглядували на інші європейські фестивалі, і мені приходилось просто знаходити в Google Map локацію оцих іноземних фестивалів і лінієчкою вимірювати, скільки знаходиться одна сцена від іншої, на якій відстані на іноземних фестивалях. Ми почали навіть заморочуватись над сценами. Ми доносили до спонсорів, для чого вам бути в переліку у цьому цвинтарі логотипів. Давайте ми по-іншому зробимо, давайте ми сцену все-таки забрендуємо, так як ми знаємо, а ви будете проявлятися безпосередньо на фестивалі. І в нас сцена, пам'ятаєш, ми тоді якось побудували такими міні-колонами, щось ніби замок тернопільський намагалися відтворити. У нас сцена була на тому місці, тобто по центру дивились сюди. Біля неї розташовувалася лайт-сцена і на цьому куті розташовувалася дарк-сцена. Ну що ж, зараз виступає група Джинджер, розігріває народ і просто робить неймовірні речі. І наш оператор щось робить. Опа, зараз. І дивіться, відбувається щось неймовірне. Наш оператор! Коли ви готуєтесь до фестивалю, є речі, які ви можете передбачити, а є такі, які передбачити неможливо. Це, до прикладу, погода. Це було 3 доби пекельної жари. Всі наші відвідувачі згоріли. Ти зранку приїжджають люди на фестивалі, вони всі красиві, усміхнені, а ти бачиш, що вже під вечір це просто такі сухарики, не сухарики, а як це правильно назвати? Раки. Такі вже раки по фестивалю ходять, ти розумієш, йолки-палки, як вони спати будуть? 15-й рік у нас був дебют, коли в нас, окрім чергування карети швидкої допомоги, в нас ще й були волонтери. І ці волонтери допомагали нашим відвідувачам зробити так, щоб їхня шкіра була не яскраво червоною, а вона перетворювалася на засмагу. У 2015 році ми зіткнулися з проблемою, що в нас на головній сцені була велика кількість крутих виконавців, і кожен з них потребував... Це приємна проблема, так? Ну, звичайно. Кожен з них потребував окремої гримерної кімнати. Коли, як Ростік каже, ми почали гуглити, там шатра в оренду, справді тенти фірмові, класні. Там це космічні ціни були, вони, напевне, складали на той час, відсотків 30 нашого бюджету заплановано. І ми вирішили зробити трошечки по-іншому. Ми знайшли просто дуже скромні, але такі затишні і такі душевні тенти висотою десь до 2,5 метрів. Хотіли все зробити по фірмі за невеликі гроші. Єдине, що сталося, ми дочекалися першого вітру і помітили, як вони всі дружньо здіймаються в вирій. Наче як журавлі відлітають от восени в далекі, в теплі краї, знаєте. Звичайно, у нас були свої лайфхаки, ми інколи взагалі стібаємось, скажемо, ми ж фестиваль на скотчі, ми це все швидко там до забору, до паркану примонтували, прикрутили, потім вже було питання, як це все розмонтувати після того, як завершився фестиваль, бо там вже інколи ті стойки разом з забором відтягувалися. І найбільше, що мені сподобалось, це як до цього поставилися артисти. Вони бачили, що ми тільки намагаємось щось робити. Так, вони нам давали якісь поради, що краще взяти втих, а тут треба було мені подзвонити. Наприклад, агент одного гурту підійшов до мене і каже, треба було мене набрати, в мене хороші блати там є, я би з тобі по нормальній ціні знайшов. Тим не менше, не було якихось таких упередженого якогось ставлення, і вони пішли на зустріч і навіть сказали, дякую вам за такі прекрасні гримерки, вони залишаться в нашій пам'яті назавжди. Одним з моїх найяскравіших спогадів це було те, що ми в 2015 році привезли на фестиваль «Файне місто» одного з моїх кумирів, групу, якої я був дуже палким прихильником, групу «Елізіум» з Росії. Ось, їхній виступ, це для мене був просто вау. Люди, мы просто ходили там, просто обнимались с незнакомыми людьми, и это было возможно, мне кажется, только на «Файне місто». Мы ушли со сцены, и публика примерно 20-30 минут скандировала «Элизиум». Мы действительно были покорены.
знаєте, що нам вийшло саме круте? Ми запросили першого реального вокаліста AC/DC на наш фестиваль. І він приїхав і з українською триб'ют-командою відіграв свій сет. Реально, це було для нас дуже недорого навіть на той час. Але це такий резонанс викликали, що нас, напевно, пів Тернополя приїхало подивитися реально тільки на ту живу легенду першого вокаліста AC/DC. Ну ніхто ж не знає, що він там всього 2 пісні з ними записав. І грав там 2 місяці. Ну так. Але кліп встиг зробити. I didn't expect it to be this good. And it's really fantastic. So, Ukraine rocks. Для мене найбільше з таким пам'ятним моментом взагалі стала його атмосфера. Люди були абсолютно різними, люди були абсолютно різного віку. Фестиваль, так як він в мене в голові бачиться по аудиторії, от він, напевне, десь таким і виглядав. Це мені справді запам'яталося, і я зрозумів, що ми рухаємося в правильному напрямку. Той фестиваль був знаковим не тільки в тому, що багато в чому ми краще зробили, ніж в інші минулі роки, а в тому, що ми отримали дуже круту, класну команду, яка досі працює над фестивалем. Командою тих волонтерів, які працювали над цим фестивалем, над підготовкою, над організацією, над розбором фестивалю. І з багатьма просто людьми я здружився. Ростік дзвонить до мене. Значить, у нас як відбувається? Ми проводимо фестиваль всі разом. І ми з Ростіком проважаємо останнього артиста. На тому практично наш фестиваль завершений. Я не пам'ятаю, другий день після фестивалю. І Ростік каже, чуєш, заїдь до мене. А я такий, а що таке? Та давай я тобі щось покажу, бо я щось погано рахую. Я просто приїжджаю до нього, а він так бере і так одну пачку грошей виставляє, другу пачку виставляє, третю виставляє. Я кажу, ого, це що таке? Він каже, все, це наш заробіток, але почекай, це ще не все. Він достає ще якийсь пакет з дивану і каже, і ще це, і ще це, і ще це. Я такий думаю, йолки-палки, так почекай, ми ж ще плани ставили через 5 років прибутковий фестиваль робити. Як воно так стало? Він каже, я не знаю. Я кажу, ти точно зі всіма розрахувався? Він каже, та да. Я кажу, з тими підряд. Так, каже, всі під 0, все розраховано, все. І перше, що ми зробили, це зняли офіс. Ми 5-ту частину наших прибутків з цього фестивалю залишили на старт наступного року. Ми з Рустамом поїхали в Гдиню на навчальну поїздку. В Гдині відбувається фестиваль Open Air і, окрім іншого, також розглядали різноманітні аспекти підтримки креативних індустрій і фестивалів. Начальник управління місцевого розповів, що влада Гдині 3 чи 4 мільйони євро надає цьому фестивалю безкоштовно. Ми тоді з Рустом почали трішки їх тролити і питали, але як це ж так? Це ж комерційний захід, яким чином місцева влада, навіщо вона це підтримує? На що начальник управління сказав, що якщо б не цей фестиваль, якщо б не ці фестивальники, то навряд чи б місто залучало таку велику кількість туристів. Ми запитали, чи цей фестиваль є платним. Звичайно, є платним. І ми тоді кажемо, але ж тоді організатори можуть отримувати прибуток з цього фестивалю. На що він відповів, що насправді ми молимося, щоб вони отримували прибуток. Тому що якщо він буде збитковим, вони згорнуть і такий фестиваль перестане існувати. У 2016 році в Тернополі стартував громадський бюджет. Це коли частина коштів бюджету можна залучати на різні громадські ініціативи. І ми як фестиваль подались на цей конкурс, але, на жаль, ми не пройшли. І тоді дуже багато негативу ми мали серед місцевих мешканців, які казали, чому комерційний фестиваль має підтримуватись місцевою громадою. Ми отримали дуже багато скарг від селян. Село Смиківці частково було незадоволене тим, що фестиваль проводився на їхній території. З іншої сторони, ми мали абсолютно задоволених, дружньо налаштованих мешканців села до фестивалю, які зрозуміли, що на фестивалі можна насправді заробити гроші. Тобто у нас був навіть випадок, хлопчик завів до себе велику групу фестивальників, яких розмістив, намети їхні розмістив у себе в дворі, запропонував їм заряджати телефони, маму заставив готувати їм борщі, вареники і так далі. І в результаті хлопець на виході просто зміг собі купити класний ровер, а татові дати кошти, щоб ще він відсвяткував своє день народження десь там з друзями. Чиновники цього населеного пункту кажуть, вони порахували, скільки умовно, ми збираємо з торгівлі грошей, з людей і кажуть, давайте в левову частину нам на розвиток села, тому що ви в нашому селі проводите цей фестиваль. До нас від них пішов дуже простий посил. Хлопці, давайте ви нам купите дзвін в церкву, і ми без проблем вам дозволимо робити фестиваль. Дзвін в церкву на той час, ми там прикидали, вартував 200 тисяч гривень. Це було дуже прям дорого. 5% від бюджету фестивалю має піти на дзвін. Це для нас було абсурдно.
абсурдно. Ми підписалися на певну суму, таку, скажімо, побожню суму, там на дитячий майданчик ми їм заплатимо. Ось, але ми розуміли, що це, напевно, початок кінця взагалі нашої історії на аеропорту. Один з факапів, який був у 2016 році, це підготовка. Ну, підготовка взагалі тривала досить довго, тому що у нас одна з проблем було забезпечення електроенергії, тому що вже на цей фестиваль нам треба було більше, ніж 1 МВт електроенергії. Якщо 1 МВт електроенергії село на 600 мешканців використовує за 24 години, то на фестивалі «Файне місто» 1 МВт споживається за 1 годину. В одному з моментів місцевий працівник каже: слухайте, тут є десь стратегічні кабелі, вони не використовуються, ми можемо їх використати для того, щоб ви брали електроенергію, більше електроенергії брали від нашої там підстанції. Ми кажемо, окей, що для цього треба робити? Каже, підходьте сюди, копайте тут 2,5 метри вглуб, а там будемо бачити, чи знайдемо ми, чи не знайдемо. Приходила спеціальна лабораторія з локаторами, сказали копати тут, і ми за один день викопали там велику яму. І оцей один з працівників каже, ну давайте попробуємо, це ж діючий чи не діючий кабель. І влупив молотком по цьому кабелі, почалися феєрверки, і він за 1 секунду випрыгнув з цієї великої ями. Я не знаю, як він це зробив, тому що 2 метри яма. І після того ми зрозуміли, що ми залишили піврайону, що за нами, без електроенергії. Але ми вчасно вирішили цю проблему, вчасно визвали ще одну лабораторію, заплатили кошти, і вони вправно все полагодили. Ми засипали ту велику яму. І саме після цього ми вирішили використовувати так само підрядників з генераторами, які можуть забезпечити через генератори нас електроенергією. Євробачення, яке проводилось в Україні, там 36 кілометрів комутації, і до кожної точки стояло 3 генератори. Один працює підзаживлений до сцени, інший в холосту працює, щоб якщо його замінити, і третій взагалі резервний. На це виділялося десятки мільйонів тільки на електроенергії. І хотілося б згадати ще один курйоз з генераторами. Працює Фосцена, грає саме хедлайнер, діджей Топольський, мій улюблений діджей, фігачить драм-н-бейс, і тут посеред його виступу вирубується світло в уфо-сценній частині фестивалю. Він просто дуже потужно грав, навіть електрика не витримала. А все тому, що наш підрядчик новий забув заправити той генератор. І я довго не думаючи, з танцполу біжу до цього генератора, дивлюся п'яне тіло, яке спить біля цього генератора. Беру, не розтірявся, беру 2 великих бака по 40 літрів. Я навіть не пам'ятаю, як я це взяв, в якому стані я був. А точно пам'ятаю, що я навіть без ліки, без нічого беру ту каністру і заливаю в той генератор. В темноті? Мені підсвічували волонтери, до речі, бо я з волонтерами тусив, я ж казав про команду. І за декілька хвилин ми запускаємо той генератор, і Топольський далі починає працювати. І я з дизелем на руках, з гарним запахом далі пішов двіжувати на фосцену. Тому підрядники не лише мають бути, ще й мають бути тверезими. І ми змінили одразу ж підрядника після тої ситуації. Оскільки в 2015 році в нас була проблема з аномальною жарою, то в 2016 році ми відповідно до неї і готувалися. Ми на території взлітної смуги зробили величезну тіньову зону, проте жари не було. Ми поставили великий басейн, наповнили його водою, на це пішов тиждень часу, і не було сонця. В тому басейні так і ніхто, крім нашого Ростислава, не плавав. У нас в четвер мав відкритися головний вхід. В середу на території фестивалю був великий ураган. Я стою по центру фестивалю і дивлюся, все літає. 18 квадратних метрів, одна стандартна палатка така. 6х3, 18 квадратних метрів. І ці всі палатки просто довкола тебе літають. Ти нічого не можеш зробити. І в якийсь момент вона там пропадає порив вітру, вона зупиняється і так підвисає над машиною, над автомобілем. Тобто ще один порив вітра, і вона однозначно собою задьоргає машину. Я на неї випригую, думаю, під своєю вагою її опущую, але не тут-то було. Я на неї випригую і на ній вишу. Бо під моєю вітер дує, і під моєю вагою вона не опускається. Я кричу: Ростік, сюди біжи, давай палатку назад ставити. І Ростік підбігає до мене, і як такий супермен випригує біля мене, і палатка плавно опускається вниз.
Так, ми врятували одну з машин на фестивалі «Файне місто» в 2016 році, але іншу машину нам, на жаль, не вдалося врятувати. Це була така шикарна конструкція, вона була вхідна арка, довжиною, напевно, метрів 20, там було десь близько 8 входів. І цю всю конструкцію ми замість банерів вирішили зашити палетами. Ну, ми взагалі в той рік називали себе Палет-фестом. Середа, якщо я не помиляюсь, там година 11 ранку. Людина, яка була на той момент квитковим оператором нашим, припаркував свою машину під ось цим входом. І під поривами вітру цей вхід впав. Це був Lexus. Дзвонить до мене охоронець, керівник охоронців, мій товариш Микола, і каже: Вова, вхід впав на машину. Я кажу: як впав? Ну от так впав на машину і машину сплюснув. Я кажу: і що, все, вхід поламався? Він каже: тебе не цікаво, чи хтось є в машині? Але тепер ми точно до таких ситуацій готові. Ми забезпечуємося мішками з піском, бетонними блоками, щоб в разі чого, такої негоди, можна було завжди використати ці елементи, щоб укріпити наші локації. Ось і за день до фестивалю ми отримуємо повідомлення від агента гурту Crazy Town, і група просто не може виступити у нас на фестивалі. З нас ще зривається виступ одного з хедлайнерів нашого фестивалю. У 2016 році в нас з'явилася неймовірно крута сцена. Тобто сцена, яка перевершила навіть наші будь-які сподівання. В якийсь момент вона частково почала виходити з ладу. Я не хочу там говорити, чи конкретно через кого, чи там через групу осіб. Але це було зовсім не здорово, коли там шурупчики з криші почали падати на артистів. правой руке Марс. Мой пиар-менеджер Карл Маркс. Капитал. Капитал. В один з моментів світловий прибор впав на одного з гітаристів Брутто. Це мало було до трагедії. Є команда, яка зробила дуже цікавий і класний продукт у нас у вигляді цієї сцени, але, можливо, хтось один в команді був не такий, який банально не підчепив страховки для цього світлового прибора. Розміщення і кріплення світлового обладнання на сцені – складний трудоміський процес, який може зайняти кілька днів. При монтажі працівники сцени повинні дбати про безпеку і фіксувати світлові прилади з допомогою страхувальних тросів, щоб у разі падіння обладнання просто повисло на тросі. Він геройськи завершив не то, що цю пісню, а повністю весь свій виступ група відіграла повноцінно, в повному складі. Забрали його, зразу повезли в швидку лікарню, наклали шви. В принципі, добре, що добре закінчилася ця вся історія у нас. Прийшов час саундчеків, і Хардкіс відчекали свої барабани, відповідно, завершили саундчек, спустилися зі сцени, на їхнє місце прийшов гурт Pain. Але фішка в тому, що в них різні барабанні установки. Як правило, барабани артистам на фестивалях забезпечують організатори згідно технічних райдерів. Кожен артист налаштовує барабани під своє звучання. Зазвичай це займає близько години часу. На сцені завжди присутній технічний персонал фестивалю, який стежить за індивідуальними налаштуваннями кожної команди. Через якусь розхлябаність, можливо, персоналу сцени, барабанщик Pain сів за барабани Хардкіс. Встає, довольний, каже: все, клас, звук супер, і бере і накриває ті барабани. А ми розуміємо, що на тих барабанах має грати Хардкіс. Контракт – це для нас найсвятіше, в принципі, і зараз річ, але тоді навіть не було жодних думок і посягань на те, щоб нарушити хоч один пункт цього контракту. Я дзвоню до менеджера гурту Хардкіс, кажу: от так от сталося, ми можемо щось придумати. Мені Єгор, я його дуже поважаю, насправді, менеджер гурту, директор гурту. Він каже: Вова, пойми меня, я не придумываю. Мы реально час работали над этими барабанами, и мы просто физически не успеем это опять сделать. Я розумію, що все, зальот. Ми намагаємося дзвонитися до агента Пейна. Ми граємо тільки при тих умовах, що на ці барабани в 11 годині вечора сідаємо ми, а ніхто інакше. Я розумію, що мені потрібно йти до звукорежисера, і він, як людина, яка професійна, має хоч щось мені сказати. Звукорежисера компанії, яка нам, в принципі, ставила звук. Я кажу: у мене зараз питання стоїть таким чином, що мені треба вибирати через те, що ви відзвучили на одних і тих самих барабанах двох артистів. Кажу, мені треба вибирати, або це буде Хардкіс грати у нас на фестивалі, або буде група Pain.
Тобто я таким чином хотів від нього почути якусь реакцію, та ми зараз все вирішимо, зараз ми все зробимо. Але що я чую відповідь? Ну так вибирай. І я просто обомлів. Я зрозумів, що тут просто немає ні з ким спілкуватися. Я не знаю, яка доля цього хлопця. Я, звичайно, що це доніс їхньому керівництву їхньої фірми. Не знаю, яка доля цього хлопця, але тоді це було просто неприпустимо. Знову ж таки, у нас все починається по кругу. Ми до Єгора, ми до Пейн. Ми до Єгора, ми до Пейн. І кожен цей дзвінок просто якось послаблював принципову позицію кожного артиста, бо вони вже зрозуміли. Я розумію, артист, який нам одразу каже, ні, ми не будемо грати на інакших умовах. Це, в принципі, ну, таке, включається режим самозахисту для того, щоб все-таки зберегти те, що їм потрібно. Але коли вони вже почули від нас просто такий, ну, крик тривоги, тобто відчаю, що ну, от нереально, там неможливо по-іншому зробити. Ми отримали певні поступки від Хардкіс, вони погодились виступати після гурту Пейну, хоча мали грати до них. Але при умові, що вони заново будуть відчекувати свої барабани. І тобто ми годину просто відчекували свої барабани. І я це говорю для того, щоб ну, люди розуміли, що те, що відбувається на фестивалях, це не є якісь забаганки артистів, що там довгі саундчеки чи ще довге налаштування, що реально трапляються абсолютно різні ситуації, на які ти вже просто не можеш якось впливати. І щоб зберегти взагалі фестиваль, зберегти артиста на цьому фестивалі, просто приходиться йти на такі, ну, дуже непопулярні кроки. Якось ми до вечора допрацювали, всі артисти виступають, слава Богу. Пейн вже грає свою останню пісню. У них на аутро вони включають, коли там розкидають палички, медіатори зі сцени, включають Френка Сінатра «My Way». Це моя, в принципі, улюблена пісня, це взагалі гімн мого життя. Ось, і я такий стояв на це все, у мене такі мурашки по шкірі. Йшли ніч, куча людей, там більше, вже на той час більше 10 тисяч відвідувачів приходило до нас, було на фестивалі. Ось, і в мене, ну, така, чесно, така скупа мужська сльоза потекла. Ну, тут все зіграло. Там улюблена пісня, гурт Пейн, багато людей, купа вирішених питань. Дзвонить до мене адміністратор сцени і каже: Володя, дзвонив там наш куратор, який поїхав, гід, який поїхав за групою Лордів у Львів. Ну, все нормально, вони вже зустріли їх, вони їдуть, там п'ють пиво вже в бусі, але є одна проблема. Кажу, яка проблема? Ну, тобто, в мене вже після Пейну і Хардкіс, здавалось би, проблем не може бути взагалі. Їх просто не існує. Він каже, ну, Лорді, вони довольні, їм все сподобалось, як ми зустріли, але вони костюми свої загубили в Чехії. Я кажу, тобто костюми? Ну, свої костюми, в яких вони виступають, і, здається, там 1 чи 2 гітари також там залишились в Чехії. Ну, тут вже ясно, вже ніякого там святкування, і що ми прожили ще один день на фестивалі, вже не йшлося. Ти вже просто починаєш розуміти, що в тебе під загрозою виступ головного хедлайнера фестивалю, який мав в неділю закривати день. Тобто це субота, вечір, костюми десь в Чехії, артист вже десь у Львові, а ми десь в Тернополі до, я не знаю, напевно, години 5 ранку жодна людина, яка працювала на мейнстейджі, не закрила очі, не спала. Усі в активному режимі просто намагались вирішити цю ситуацію. І ми зв'язалися з авіакомпанією, які сказали, на першу відповідь, коли будуть костюми, вони сказали, ми не знаємо, чи вони взагалі будуть, можливо, ви десь там на зворотній дорозі заберете. При другому дзвінку вони сказали, що ми їх зможемо відправити в Київ, і вони будуть в Києві, ну, приблизно там година 2-4 вечора в неділю. Лорді ж говорять дуже просту річ, в 6 годині вечора, щоб ці костюми були вже у нас, тому що нам 3 години потрібно тільки на грим. І тут у нас починаються пошуки чартерних рейсів з Києва, у нас починаються пошуки вертольотів з Києва. Зараз ми вже точно знаємо, де, що, скільки коштує чартерний рейс по Україні, скільки коштує вертоліт по Україні. Тобто проробили всі ситуації. Все складалося до того, що ми розуміли, що в нас артист не виступить на фестивалі. Якимось просто чудом, якимось дивом, в 12 годині ранку чи дня
Нам повідомили, що ці костюми прилетіли вже у Львів, можете забирати. Має хеппі-енд, щасливий кінець, але нервів дуже потріпало і заставило той весь фестиваль себе тримати в такому абсолютному тонусі. Ми вперше провели 5-денний фестиваль, і в тебе купа факапів під час фестивалю. Той самий дизель-генератор, який заглох, там непередбачувана погода, купа форс-мажорів. І в кінці фестивалю, вже останній день фестивалю, ми підбиваємо підсумки, і тут там Ростислав каже, що у нас величезна прогалина в бюджеті після цього фестивалю. Ну і я там на емоціях заплакав. 500 000 – це для нас був такий досить серйозний мінус. Ну, після фестивалю залишилися ми з Lexus, який ми були змушені купити, з тим самим Lexus, на який впала вхідна група перед фестивалем. Цей рік фестиваль отримав своє лице, як фестиваль розваг, не тільки музики, але й фестиваль розваг повноцінних. Тоді навіть була така історія, один мій товариш каже, слухай, каже, це ви фестиваль цього року бахнули, каже, що сподобався. Він каже, та я був там на тому артисту, але от мені один мій товариш розказує, знаєш, він каже, він не встиг всюди побувати. І я розумію, він не встиг всюди побувати. Тобто людина, яка прийшла до тебе на подію, вона отримала не все до кінця. Тобто отже, в неї буде однозначно бажання повернутися знову на фестиваль, щоб отримати повністю все. Перший день після завершення фестивалю ми розбираємо нашу велику тіньову зону. Вона складалася з колон з піддонів. І на цих колонах була прикріплена аграрна сітка, яка слугувала затіняючою зоною. Всього було десятки квадратних метрів тієї сітки. Приїхав автомобіль, ця сітка була скручена, вони погрузили собі в багажник нашу сітку і поїхали в невідомому напрямку, так само в іншу сторону. Ми не змогли фізично їх догнати. Я це веду до того, що це ще один приклад небезпеки, коли ви проводите фестиваль дуже близько до населеного пункту. По завершенню фестивалю я пам'ятаю цю історію, як ми з Рустамом були в кабінеті сільського голови, і він нам показав ось таку стопку заяв, які були написані під копірку, де вказувало, що файні люди комусь викопали картоплю, комусь зірвали яблука, комусь там поламали деревце, витягнули його на дрова, десь ще щось зробили, і люди просили цю компенсацію. Ми тоді сказали, власне, що це компетенція правоохоронних органів, по кожному з цих випадків потрібно звертатися у відділок міліції, але ми вже тоді бачили, власне, яким чином люди хочуть так само заробити на нас певні кошти. Ми перечисляли всі фестивалі європейські, які проходять на діючих аеропортах і литовищах. Це як і в Словаччині, в Польщі, в Німеччині, на різних фестивалях. Це все виявилось зовсім не аргументом для обласних чиновників, і вони так дуже тихенько і акуратно сказали: лавочку сворачивайте свою. Тут була ідеальна територія з гарним газончиком, з гарними підходами, а зараз бачимо, що тут цілковита розруха, тут зробили сміттєзвалище. 20-й рік, але ми бачимо, що тут те, що відбувається позаду мене. Взлітна смуга, вона не є готова, аеропорт не пристосований, він не має ліцензії, і тут нічого не відбувається. Тобто, з одного боку, нас звідси попросили, хоча ми тут приводили надзвичайно велику кількість людей і робили так, що це місце оживало, а з іншого боку, маємо те, що маємо. Це, зрештою, відображення нашої влади і відношення до тих людей, хто хоч щось робить. Ще до того, як ми сиділи і спілкувалися з директором аеропорту, ми об'їздили абсолютно всі, дивилися на Google Maps і всі вільні ділянки, які здавалися нам можливими для проведення фестивалю в радіусі 30 кілометрів від Тернополя. На Google Maps, коли ти дивишся, ого, рівнина, така здоровенна, класна територія. Думаєш, все, це точно фестиваль буде відбуватися там. І ти їдеш по якихось горбатих селах, такий собі їдеш, аналізуєш, оце тут, звісно, автобус з файними людьми навряд чи проїде, ладно, давай далі. А потім проїжджаєш і дивишся, а там болото. Замість тої очікуваної гарної рівнинної території, там просто дуже багато гектарів болота. Слава Богу, що знайшовся іпподром. Ми, звичайно ж, купили... Сміється з тебе. Вперше, коли ми проїхали взагалі на іпподром, перед собою замість
трави і рівної, скажімо так, поверхні, придатної для проведення фестивалю. Ми побачили величезні хащі, такі джунглі, напевне, там в ріст людини, можливо, і вище навіть. Ось, і перше враження, це тут неможливо проводити фестиваль, але є Рустам. Ось так виглядала більшість території фестивалю, майбутнього фестивалю, з такими заросшою травою, з кущами. Більшість поля основної території іпподрому було переорано. Взяли асфальтний каток, який важив 40 тонн, привозили. Ще довго шукали? Так, до речі, 2 тижні ми шукали той каток, який нам закаткував, увага, більше 10 гектарів території. Для мене в рамках фестивалю це, напевно, мій чоловік, а я його дружина. Причому така вредна дружина, яка каже, я хочу там супердорогий Бентлі. А він каже такий, та ж немає, у мене гроші на цей супердорогий Бентлі. А я кажу, а ти ж хочеш, щоб я красиво виглядав в цьому супердорогому Бентлі? Він такий, ладно, все, давай, буду щось робити. Отак у нас з Рустамом виходить. Я йому постійно якісь даю такі неймовірні задачі. Ми всі розуміємо, що фестиваль «Файне місто» – це поле. Це поле, де немає взагалі нічого, немає жодної інфраструктури. І тут від мене, так, Рустам, нам, значить, в тому полі треба зелена травичка. Він такий, як я тобі зроблю зелену травичку в цьому полі, якщо там все життя паслися коні там умовно, і під них сіялася там якась фігня. Я кажу, треба, люди не поїдуть, все. І, значить, 2 дні Рустам в роздумах пропадає, повертається, каже, все, зелена травичка є, я вже був з аграріями, ми вже там засіємо то, там зробимо то. Коротше, все буде. Приходить 3 місяці, зелена травичка. Приїхавши на територію іпподрому, ми зрозуміли, що тут взагалі немає не те, що інфраструктури, а взагалі там якогось електричного підведення чи інших якихось комунікацій. Тому рішення було однозначно, що весь фестиваль, як і всі великі фестивалі європейські, буде проводитись на забезпечення електроенергії від генераторів. Генератори – 250 000, туалети ще так само з логістикою 250 000 коштують. Огорожа, щоб огородити територію, це ще 200 000 гривень коштує. Підведення там іншої комунікації. Тобто це все тягне майже на 1 мільйон, і цей 1 мільйон ніхто не помічає. Помітять тоді, коли чогось цього не буде. Так. В Тернополі немає нічого. Тобто немає де взяти в оренду туалетів, генераторів, огорожі, немає забезпечення, наприклад, обслуговування таких великих сцен, звуку, світла. Тому ми дуже великі кошти, великі ресурси тратимо, перше, на логістику, по-друге, на проживання тих людей, які приїжджають до нас з Києва, з Львова, з інших регіонів України, на там, їхні добові і взагалі на обслуговування цього всього штату. І плюс збільшується кількість, звичайно, оренди, тому що вона до нас їде, вона може ще день лишній постояти тут, тому це дуже великі витрати. У нас вже був на даний момент великий кредит довіри від наших відвідувачів. Ось, тому, в принципі, проблеми не було. Коли ми анонсували нову локацію, то, в принципі, люди були задоволені зміною нової локації. Ми зуміли їх переконати, що це найкращий варіант з усіх, що у нас залишається, щоб берегти ваш улюблений фестиваль. Звичайно, найпріоритетнішим для нас це було розвести сцени по звуку. Ми не розуміли, як правильно себе поведе локація. Ми вирішили дарк-сцену винести фактично за межі іпподрому. Проблема була не тільки в тому, що ми дарк-сцену поставили на полі за межами іпподрому, а в тому, що ми поставили дарк-сцену впритик до безкоштовного наметового. А це сцена поряд з палатками Та метрів 20 ще, не більше. Так, і це і гори пилюки, це і постійна голосна гучна музика, так? На цьому полі були тільки зроблені свіжі покоси, зібрані урожаї, і в результаті фактично гола земля залишилася для танцполу наших файних людей. Ну, а Dark Stage, файні люди, це зрозуміло, що це Circle Pit, там стейдж-дайвінги і так слеми. Ну, в результаті це просто виглядало в якийсь момент, там особливо це видно під час виступу гурту порнофільми, коли люди зробили найбільший взагалі Circle Pit, який я коли-небудь бачив. Ну, це виглядало там з відстані 200 метрів, наче якийсь ядерний вибух з пилюки відбувається. Я чувствовал, как дрожит земля, и очень было страшно почему-то. Какое-то вот ощущение такого
ужаса и одновременно угара, Это был какой-то хаос, месиво людей, пыль, какое-то движение. Я не знаю, я думал, я оттуда не выберусь, но это было очень круто. Страшно было? Нет, это была такая энергия, что хочется еще раз повторить. Їх перело в той момент те, що реально порнофільми, реально класна група, реально ось ця вся пилюка навіть додавала атмосфери. Але коли я після фестивалю читав коментарі, як люди випльовують свої легені, як в них там по тижнях якісь чорні штуки виходять з роту, мені, чесно кажучи, стало страшно. Одним з хедлайнерів фестивалю у 2017 році було Guano Apes, і у них там по райдеру треба було 3 окремих кімнати робити, і, в принципі, кімнати мали бути з кондиціонерами, кімнати мали бути з розетками і так далі. Ну, в нас поле, ми розуміємо, що це складно, так? Ми починаємо там пробувати, знаходимо старвагани і так далі. Ми розуміємо, що це не те, що поза бюджет, а там це овер-бюджет, який в 8 разів перевищує ту вартість, яку ми закладали. Ми йдемо трохи іншим шляхом, і ми знаходимо такі будівельні битовки, але для прорабів, для таких топ-будівельників з кондиціонерами, з розетками. Їх облаштовуємо там м'якими кріслами, диваном, ну все, що по райдеру, все, що було добре. Хлопці, які нам передавали ці гримерки, які відправляли нам, ну трохи не догледіли, що там було поломано світло. В перші гримерки в нульовий день вже готові. Ми командою там офіс зробили. Ми почали всовувати ноутбуки, телефони, і це все в один момент просто почало дико пахнути гореними приборами. Лишився я без ноутбука, без телефона, вони там погоріли в мене. Тобто моя робота, я не уявляв, як ми будемо далі проводити цей фестиваль, оскільки вся бухгалтерія, абсолютно всі документи, файли на тому ноутбуці, який згорів. Коли ми подзвонили до хлопців в Києві і кажемо, ну дивіться, у нас проблема, тобто це прийшли електрики, зробили там експертизу і так далі. Реально проблема є не наша, що це все погоріло. Нам потрібна хоч якась компенсація. Давайте хоча б ми будемо розмовляти про оренду, щоб ви нам зменшили. Ні, оренди не буде, компенсація не буде і так далі. Ми не мали часу. Взагалі під час фестивалю такі конфліктні ситуації ми стараємось вирішувати вже на завершенні фестивалю. Тобто, окей. Все, але бачите, є така карма, є таке поняття карми. Ми зараз на місці бекстейджу головної сцени. Саме тут стояли контейнери, гримерки, які були у 2017 році. І після фестивалю, коли ми вже розбирали фестиваль в перший день, навіть не перший день, а першу ніч, вкрали в нас кондиціонер. Тобто це одне з найдорожчих, що в нас вкрали саме на території іпподрому. Що дуже дивно через те, що тут майже немає поселень. Для таких артистів, які в турі, ми, звичайно, зобов'язані виконати повністю всі умови побутового райдеру. Там навіть ми не йдемо, не просимо якихось компромісів в турменеджерів, оскільки ми розуміємо, що нам потрібно забезпечити для артиста комфортні умови перебування на території фестивалю. І там навіть оці пункти в райдері, які нам колись здавалися дивними, там якісь хумус чи там ще щось, якесь молоко без з приколом, типу. Ось, то звичайно, що ми це все шукаємо, купляємо. Артисти бувають, виїжджають там, особливо літом в час фестивалю, особливо іноземні, там виїжджають на початку літа, повертаються аж в кінці літа. І весь цей час людина, коли вона проживає вдома, вона ж має в холодильнику якийсь свій стандартний набір. Для того, щоб вона комфортно себе почувала, для того, щоб якось задовільняла свої там побажання в їжі і так далі, і тому подібне, там, чи в випивці і так далі. Цей побут ми просто зобов'язані задовільняти, щоб це шоу було прекрасним. Є артисти, які там виступають кілька разів на рік, і там виступ на фестивалі «Файне місто». Вчора проснулися, сьогодні виступили на фестивалі і поїхали додому. Таке буває, а нам приходить райдер там на 10 сторінок, тому що вони копірнули в якогось там топового українського артиста, там, бо то десь їхні там знайомі чи так далі. Ми просто починаємо з ними абсолютно так нормально вести переговори, що цього не потрібно для вас. Ви ж повернетесь завтра додому. Була така дуже цікава ситуація. Ми Guano Apes поселили в одному з готелів Тернополя. Питання обіду, в принципі, не стояло. Ми розуміли, що вони в готелі будуть мати обід. Але ми навіть пропустили
подумати і взагалі собі змоделювати таку ситуацію, що в готелях міста можуть деякі люди банально святкувати весілля, там, бронювати, готуватися до нього там, за півроку. І от саме в той день, в суботу, Лено Ейпс, так впевнено спускаючись в ресторан готелю під такі весільні фанфари, попадають туди і розуміють, що вони на весіллі. Подзвонили до нашого агента, до нашого турменеджера фестивального і кажуть, слухай, а можна десь ще поїсти, бо ми якби не запрошені гості на це весілля. Ми б були дуже вдячні. Цей рік ми замовляли дуже багато, у нас було іноземних артистів, і ми, відповідно, замовили там цілу компанію, які би возили там зі Львова у Львів назад, з аеропорту на фестиваль, з фестивалю в готель. І один з таких автобусів поїхав у Львів за групою Skindred. Потім же ж, виявляється, цей водій чогось вирішив, що ми далі на аеропорту. То замість того, щоб Skindred, який, в принципі, там по таймінгу все було дуже впритик розписано, він такою впевненою їздою заїжджає на аеропорт і приїжджає там вже, просто на аеропорту там вже свалка була на той час, а не аеропорт. Приїжджає і каже, приїхали. Артисти такі кажуть, куди? Каже, на фестиваль приїхали. Перший день фестивалю, у нас закінчується робота головної сцени, і ми йдемо по нічних сценах оглядати фестиваль. Я сильно не веселився в той день, тому що в мене мала бути дуже важлива зустріч на наступний ранок, там на обід. І ми, значить, заснули в гримерках після першого дня. Тобто я спочатку заснув, потім я десь серед ночі зрозумів, що на сусідньому дивані спить біля мене Ростік. Я заспокоївся. Бо думаю, слава Богу, можна буде зранку на нього лишити фестиваль. І приходить вже ранок, я просинаюся, там пішов собі, випив кави, вернувся назад, Ростік спить далі. І я йому, Ростік, а Ростік, Ростік ніяк не просинається. Я Ростік! І тут Ростік просто просинається, я не знаю, чи то правда Ростік був, він просинається і якимось таким дитячим голосом починає кричати, електронік в порядку, до вечора все підрахує. І бах, і назад, лягає. І я розумію, що, напевне, моя зустріч просто накривається. Я не можу лишити фестивального цього електроніка, який щось там до вечора збирається рахувати. І я починаю його там термошити, мені вже страшно. В результаті Ростік просинається, але вже замість того дитячого голосу таке, що хочеш? Я кажу, та Ростік, я збираюся. Та добре, вже встаю. Як це може бути, що за 2 хвилини людина настільки міняється? Для мене залишилось загадкою. Та ти мені сон перебив. У 2017 році, як на мене, був прекрасний лайнап, чудові виконавці. З часом виступів, з таймінгом фестивалю було в нас спрацьовано все ідеально. У нас виступи всіх артистів похвилинно з програмою фестивалю відбувалися. Ось тут ми минулорічні наші всі помилки в цьому плані виправили. Після фестивалю ми замість того, щоб як щороку отримуємо там стандартно 70, там 80% схвальних відгуків, реально, напевно, 70% людей просто писали там настільки гнівні пости. Можливо, навіть це були там коментарі ненависті до нас. Це був перший рік, який ми проводили саме на цій території. Для нас це була нова територія, нове місце, і було дуже багато викликів. Ми не знали, власне, що нас очікує, і тому було багато таких проблемних питань, з якими доводилось справлятись по ходу фестивалю, або взагалі не вдалося справитись. Треба відмітити роботу там
душів. Так, ми пішли по принципу роботи аеропорту, де ми довозили воду. І, звичайно ж, техніка не справилася з тою довозкою з більшою кількістю людей, які хотіли помитись, тому що була жара, а попередній рік на аеропорті була зовсім інша погода. Тобто і погодні умови тут склалися, і не спрацювала техніка, тому все наклалося на кучу. І, в принципі, інфраструктурно був, звичайно, проведений. До речі, навіть пожежники нам допомагали тоді підвозити воду. Позаминулий рік дали людям зрозуміти, що ми даємо послуги, ми не даємо лише музику. І люди, їдучи до нас, вони нам довірили свій час, свій відпочинок, який ми просто знехтували цим і його поламали. Виправдань, ми можемо виправдовуватись багато, але насправді виправдань нам реально за цей рік немає. Хоча зараз я можу сказати, що дякую тому року, що він так відбувся, тому що він змінив повністю ідею, концепцію, знову ж таки, фестивалю. Він нас оновив, він нас перезавантажив, і ми цілий наступний рік працювали над тим, щоб повернути файних людей на фестиваль, які дуже не хотіли до нас їхати. Вони на нас справді були ображені. 2018 рік почався у нас жахливо, оскільки в вересні місяці, коли ми запустили продажі квитків на цей рік, продали ми всього 300 квитків. На початку це навіть не заставляло задуматись про щось, а взагалі не хотілося більше нічого робити. Не вмієш там щось робити, йди поміняй професію. Ми сиділи і думали, все. Але все-таки пройшов час, емоції втихли, і ми зібралися. І, звичайно, зрозуміло, що перше, що нам потрібно, це виправити помилки, які були допущені в попередньому році. Ми розуміли, що працюємо ми над фестивалем, який вже завідомо мінусовий. Ми розуміли, що в нас єдина можливість повернути людей на фестиваль – це зробити дуже потужні вкладення коштів, які не факт, що вони повернуться саме того року. Перш за все, ми почали роботу над територією. Тобто багато відвідувачів скаржилось на поганий рельєф. Більше 100 тисяч гривень потрачено було тільки на те, щоб посіяти ту траву. І ніхто нам не давав гарантію, що вона в перший ж рік гарно зійде і вона буде гарно виглядати. Ти можеш знайти дуже багато різних людей, там вони будуть суперпрофесіоналами, але якщо ця людина не буде проникатися тим, що вона робить, тобто, наприклад, я аграрій, я засіяв. Я думаю, Рустам там щось спеціально дивиться на ту траву, щоб вона росла. Ми вже почали її облагороджувати, робити ту територію, яка вже, в принципі, нам декілька років служить і в майбутньому прослужить для того, щоб там була душова зона і могла бути безперебійна вода. І тут про цифри також. На один день фестивалю, починаючи з 2018 року, у нас йшло 100 тонн води. Територія парковки, яку ми декілька разів перекатковували, щоб з цієї території міг виїхати автомобіль. Тобто ми готувалися до плану А, коли буде погана погода, і, звичайно, до плану Б, коли є сонячна погода, і треба робити також і тіньові зони. На самі заїзди, на які навіть не побачать, в принципі, відвідувачі, які потрібні тільки для технічного забезпечення, і щоб заїхав якісно і вчасно артист, потрібно дуже великі кошти. Це десятки тисяч гривень, знову ж таки, це дорожня техніка. Ми змушені були змінювати і розміщення локацій, ми змушені були подумати і про пилюку, як забрати дарк-сцену. Дійшли до того, що потрібно брати людей, які зможуть доповнювати фестиваль. Почався створюватись у нас креативний відділ фестивалю. Певна креативна група нашого фестивалю подумала, а власне, чим можна наповнити, щоб не лише назва була «Файне місто», а щоб була і суть міста. Щоб, потрапляючи сюди, людина потрапляла в різноманітні квартали, людина знала, де які свята відбудуться, людина могла бачити елементи свого міста, можливо. І завдяки цим 4 дням в Україні з'явилось не одне місто більше. Ми так дуже хотіли, принаймні. Ми справді себе відчували такими людьми, архітекторами не просто фестивалю, а вже архітекторами міста, яке просто в один момент має заселитися там більше 15 тисяч відвідувачів. Ми сиділи і думали, так, давайте, може, мера міста зробимо. Та ні, мер міста це ж якось взагалі не по фіншую. У нас же ж народовладдя, тобто файні люди. Окей, так, добре, але релігія ж має у нас бути. Релігія? Релігія, цікаво. А давай регі-сцена у нас буде храмом. Клас. А хто ж нас буде цю релігію, доносити до людей? Пастор – це реально не символ, а дух файного міста, напевно. Благословляю твої ідеї, принеси цій команді перемогу.
Хрещений? La verdad es de que sí, estuvo muy bueno el concierto, la pasamos genial, la vibra estuvo genial y la verdad es que todos somos diablos. А у вас в церкву можна заходити без хусточки? Він найкрутіший, ніж будь-яка рок-зірка у нас на фесті. Коли файна людина приїжджає на фестиваль, вона відкриває паспорт і розуміє, що їй треба піти до нашого пастора і посвятитися в файну людину. Ніколи не купляти шубки, не ходити на концерти Олега Вінника. Віднині навіки, ти файна людина. Він одружує наших файних людей на фестивалі. Ці люди можуть поставити печатку в паспорт, що вони одружені, і це одруженням залишиться тільки на фестивалі «Файне місто». Але може бути такі прецеденти, що люди реально одружувалися. Ми саме та пара, яка брала минулого року шлюб у пастора на файному місті і одружилися в реальності. В 2018 году мы поженились на файном, обменявшись этими замечательными кольцами. А через 1,5 месяца нам так понравилось жениться, что мы поженились снова и обменялись вот этими кольцами и завели детей. А ми нагадуємо, що на 10:00 у нас зарядка від файного пастора. Тисячі людей з самого ранку приходять до пастиря, щоб зробити цю зарядку. І тут забігає ваш улюблений хедлайнер. Але це не класична зарядка, це все відбувається в ігровій формі. Умовно, там ви прокинулись, подивились направо, подивились наліво, взяли келих, випили, побігли до сусіда в його в палатку, розбудили його. Тобто, знаєте, такі в ігровій формі, що це не є така скукотіща. Якби в нас були сили, ми також би взяли участь в цій зарядці. А так ми лише спостерігали. Якщо говорити про останній день фестивалю, це є карнавал. Як він відбувається? Ви їдете на фестиваль не просто відпочити, ви готуєте костюм, щоб пройтись цією ходою, тобто взяти участь в цьому святі. Перестало існувати «Файне місто» як музичний фестиваль остаточно. «Файне місто» стало містом, в якому проживають тепер файні люди. Є 15 тисяч людей, нехай там навіть 12-13 з них щодня зробить декілька фотографій про те, який класний Тернопільський став, яка класна Тернопільська область, як тут гарно, смачно годують. І це побачить вся Україна. Тобто, якщо брати ще в контексті промоції, це є надзвичайний плюс для розвитку регіону. Приїхали з ЧОПу, Закарпатська область, Ужгородський район. З Дніпра. Зі Львова. Ну, давайте пофантазуємо. Якщо в нас є 15 тисяч файних людей, які щодня витрачають, хай буде по 1000 гривень, це 15 мільйонів гривень залишається щодня на розвиток територій. Добрий день, мене звати Володимир Пасяка і я професійний пранкер. Взагалі в Тернополі така ситуація, що за 2 місяці до фестивалю практично вже не знайти вільних номерів. Дзвоню, значить, кажу, добрий день, там я організатор фестивалю «Файне місто», ми там хочемо поселити вас артиста, там дивимося, у вас така пропозиція суперова в готелі, можна заселити там 10 чи 12 чоловік, не пам'ятаю. Я кажу, так, звичайно, але у нас на 50% дорожче в ці дні. Тобто, фестиваль «Файне місто» проходить, ви ж організатор, я кажу, так, я організатор. От ми робимо дорожче на 50% вартість всіх номерів. Кажу, клас, якби сам собі зробив проблеми, виходить. Але чомусь мені здалося, що потрібно зробити спробу номер 2. І дзвоню ж я в цей готель, кажу, добрий день, хочу забронювати у вас готель на 10 чоловік. Ми веземо спортсмени. Вони кажуть, добре, бронюємо, але у нас «Файне місто». І я там кажу, під дурака, кажу, що за файне місто? Він каже, фестиваль. Кажу, та я ж не на фестиваль, я на змагання. Ми будемо честь нашої країни захищати. Тобто, про який фестиваль ви говорите? Вона каже, просто у нас 50% через фестиваль 50% піднімається ціна, але раз ви спортсмени і захищаєте честь країни, давайте я поговорю з керівництвом. Коли ми просто звертаємося, знову ж таки, до міського голови і кажемо, дивіться, всі готелі забиті, реально все під зав'язку забито. А він каже, та як всі готелі забиті? Якщо ми ж бачимо, що, скільки заплатили там туристичного збору ці готелі. Тобто дійшло до якогось абсурду, що люди чомусь не хочуть цінувати те, що в них є в цей момент. Ми не говоримо, так, окей, якщо ви вирішили піднімати вже вартість там готелі, то ви, будь ласка, все ж таки і сплатіть якісь кошти, які ви повинні сплачувати від вартості цього номеру по підвищеній ціни в казну міста. Адже це такий, знаєте, цикл, замкнуте коло. Якщо ти платиш іншим, це означає, що ці гроші підуть в казну. Далі це означає, що місто допоможе нам, і ми зробимо ще кращий фестиваль наступний рік. І ми закликаємо і керівників області, щоб вони не просто нас розцінювали як
музику, як, я не знаю, збіговисько якесь. Ви просто подивіться, люди, які активно ведуть спосіб життя, самі вже готові приїжджати до вас. Вони вже приїхали. Ви просто з ними поспілкуйтесь і покажіть в найяскравіших, в найтаких приємніших фарбах наш регіон. Мы свою работу уже полностью сделали. Теперь слово просто за вами. Я хочу сказать, что этот фестиваль на уровне с другими фестивалями Европы просто прошел на ура. Все было здорово. У нас столько позитивные воспоминания того дня. У 2018 році ми вже перенесли рок-сцену з поля на безпосередньо на територію іпподрому. We played with you 2 times and I enjoyed every single time. One of my drunken memories I have was that I got a tattoo somewhere in the party area. So book us again so I can get a fork on the other one. Peace, babies. Дуже цікава, курйозна ситуація. Приїхав до нас фургончик, який мав бути обладнаним душовою кабінкою, іншими приналежностями для гурту, а там не було тої душової кабіни. Автокемпер – це свого роду будинок на колесах зі спальними місцями, кухнею, туалетом та душем. Такий автобудинок відправився з Карпат до Тернополя, але душ по дорозі розсипався. Всьому виною гірські дороги. Побачите, які ви можете в кліпі гурту «Фамілія Перкалаба». Ой, ви прерії мої! Ну, ми довго не думаючи, ми беремо команда ціла 10 чоловік, які вже, в принципі, відпочивали на фестивалі, почали всі майстерно робити той душ. Ну, він виглядав дуже цікаво, прокомутований сантехнікою всередині, тільки підключити потрібно було до води. Ну, одним словом, це хороший кейс, як умовно за півгодини змайструвати душ, за який не встидно. 2018 рік – це був в нас рік роботи над помилками, хоч виправлення цих помилок нам недешево обходилося, оскільки після фестивалю наш борг зріс до 5 мільйонів. А це вже була для нас колосальна сума. Але всі інші пункти, вони були настільки позитивними, тобто на кінець-то фестиваль набув того вигляду, якого ми хотіли. На кінець-то фестиваль це стала команда не 4 організаторів там і дизайнера, а фестивалю з'явилися підрозділи. Не приходить на думку якийсь негатив чи взагалі щось в нас не вийшло. І не тому, що він має погану пам'ять, а просто такого не було. В принципі, відвідувачі навіть оцінили цю роботу тим, що вони замітили тільки якісь незначні нюанси, незначні проблеми, які були на фестивалі. Це ще більше підштовхнуло до підготовки 2019 року зробити фестиваль ще кращим і ще поновити, більше зробити локацій і апгрейдити те, що ми вже зробили. Саме тут я почуваюся як вдома. Господи, якщо ти існуєш, я віддаю все своє життя тобі, тільки щоб продовжити цих 4 дні назавжди. Кохати музику як саме себе. Ніколи не вбивати в собі вільну людину. Кохатися тільки з тими хлопцями і дівчатами, яких любите. Попри те, що у нас не було скарг, великих глобальних скарг від відвідувачів, ми могли далі працювати над розвитком інфраструктури, концепції фестивалю, розважальних зон. Кожне місто поділене на квартали. І переважна більшість таких кварталів має так само і промзону.
Певна така промислова зона, закинуті об'єкти, колись десь були якісь заводи, які, відповідно, мають певний антураж. У нас промзона знаходилась он там, за нашими спинами. І щоб якось підсилити це враження від промзони, ми шукали певні такі арт-об'єкти, певний такий металобрухт, якусь символіку, щоб коли людина потрапляє в промзону, вона могла відчути, що вона справді в промзоні. Те, що ми хотіли, в принципі, зробити, дати людям альтернативу, як і завжди ми за це боролися, ми це зробили. Щоб кожен себе знайшов в своїй тарілці. От проснувся зранку, посварився з дівчиною, пішов на промзону, розвалив тролейбус, помирився з дівчиною, пішов в Централ Парк. Як перевезти громадний непрацюючий тролейбус, в якого не всі навіть колеса нормально крутяться. Приїхала величезна вантажівка, схожа на військову, яка може танки перевозити, і вона на жорсткому щепленні її сюди провезла. Ми собі подумали, а чому би нам, в принципі, не зробити музей на фестивалі? Музей – це була в нас нова локація, яка за підсумками 2019 року була однією з найуспішніших. Одного разу в підготовці до фестивалю ми прийшли до відомого скульптора в Тернополі, щоб він нам запропонував змайструвати якусь нову ратушу. Але він каже: чуваки, а чому ми зараз ходимо вкруг да около? Вам ж треба якийсь символ фестивалю, який реально символізує музику. Каже, давайте я вам зараз накреслю і змайструю величезну гітару. І на наступний рік фестивалю ми точно зробимо апгрейд цієї гітари, і, можливо, вона навіть зазвучить. Але це вже буде у 2021 році. В 2019 році до нас не приїхав один з хедлайнерів дарк-сцени, гурт «Аватар». З п'ятниці на суботу я сидів вже на преміум-зоні, вже завершилася робота головної сцени, і до мене дзвінок. Вокаліст загубив паспорт. Кажу, і не пускають, значить, вокаліста в Україну, він вертається назад в Стокгольм. Все. Якщо ми говоримо про те, що фестиваль «Файне місто», це є справжнім містом. Після Wild Ways ми не оголосили, що «Аватара» не буде, і просто гасне сцена. Ми подумали, що соцмережі наші всі читають, і все, кінець. І вони, значить, з транспарантами, файні люди, ідуть під ратушу і починають там скандувати «Аватар! Аватар!». Ну, не вистачало ще палених шин, і це б реально було як революція на фестивалі «Файне місто». Arch Enemy is coming back to Ukraine. We're going to be playing, like I said, July 27th at Fane Misto. Після виступу артиста на фестивалі люблю піти до них, там, перекинутися кількома словами, сфотографуватися. Коли ми з Володією підійшли перед виступом гурту Arch Enemy, щоб сфотографуватися з музикантами, турменеджер нам повідомляє, що у вокалістки Аліси Whiteglass температура під 40. Звичайно, що нам було вже не до тих фотографій, нам було зараз важливо поставити її на ноги, щоб вона круто виступила. Менеджери, пам'ятаю, тоді сказати, взагалі за це не переживайте, все буде круто. Ну і це був без перебільшень один з найкращих виступів в той рік. Ну і зранку в неділю повторюється історія з Лорді, що тільки вже хедлайнер наш Powerwolf прилетів у Львів, все круто, вони вже в Тернопіль доїжджають, проте без багажа. А це так само костюми, грим. Такі якісь емоції змішані. Просто ти дивишся, люди тішаться, люди щасливі, люди пригають, люди чекають на Powerwolf, а ти сидиш на бекстейджі, тобі, в принципі, так аж не по собі, бо ти не знаєш, буде сьогодні хедлайнер чи не буде хедлайнеру. А ще в голові Аватар не цей, пам'ять про Аватар, що він не доїхав до тебе, а тут ще й Powerwolf. Вже ми спокійніше до цієї проблеми відносилися. Powerwolf виступив на фестивалі «Файне місто», і також, я вважаю, це був один з найкрутіших виступів за всі роки на нашому фестивалі. Взагалі, ну, це реально дуже важке запитання. Не плач, тільки. Це перше літо за 8 років, яке я там
не проведу в такій роботі. Як провести літо, як всіх інших людей, для мене це велике питання. Ти далі продовжуєш їздити на іпподром? Я став безмежно тупим, тому що я ні про що не можу говорити тепер тільки про фестиваль. Колись я був дуже освіченою людиною, в мене 2 вищих освіти, а зараз тільки фестиваль. Якщо спитаєте мене, що я закінчив, я вже не згадаю. Я з впевненістю можу сказати, що за 8 років фестивалю «Файне місто» я знайшов себе в житті. Зараз я займаюся справою, яка мені до снаги, яка мені подобається. Я дуже дякую тій команді, яка зараз в нас є в нашій обоймі фестивальній. І я зараз точно можу з впевненістю сказати, організаторів зовсім не 4, організаторів більше 100. Уявіть, що ми фестиваль готуємо 12 місяців, а фестиваль 2021 ми готуємо 24 місяці. Ви уявляєте, що це буде? Фестиваль буде тривати 5 днів. У 2021 році ми хочемо компенсувати всім нашим відвідувачам, файним людям відсутність фестивалю в цьому році, щоб вони відпочили і за 20-й, і за 21-й рік. Ще в рази краще і масштабніше. Які б локації класні не були, які б виконавці класні не були, але без файних людей файне місто не відбудеться таким файним. Файні люди, ви любов нашого життя. Все, що робиться, все робиться насправді для вас, це без перебільшення. І будемо точно працювати з таким подвійним натхненням, але на щастя нової зустрічі з файними людьми в 2021 році. Я вважаю, що взагалі такий фестиваль, він має свою душу, своє серце. І ми всі надіємося, що він дуже скоро повернеться. Не переживайте, все буде класно. Ми повернемось на сцену, ви повернетесь до організації. І знову буде файне місто. По первому же приглашению мы отменяем все свои дела и едем на Файне Місто, потому что Файне Місто — это самый крутой и самый любимый фестиваль группы Elysium. И спасибо парням, которые его организуют. Ваш Elysium. Только позитив, и мы надеемся, что мы скоро будем опять принимать участие, потому что нам очень понравилось. Классный фестиваль. В следующем году мы с вами. I just wanted to say that Fine Misto, I miss you guys so much, and me and the boys, we can't wait to be back and play for you when all of this is over. Дай Боже, щоб фестиваль жив і процвітав. І дай Боже, щоб на ньому завжди був танок на Майдані Кону. Бережіть себе, файне місто. Привіт! Ми файні двіжняки. Напекли печенюшки і тепер чекаємо файне місто в 2021 році.